О, почали люди з'являтися. Якось дивно, без попередження, без нічого. Просто я побачив, що всі щезли, і я. Мені здалося, що я розмовляю сам з собою, і я попросив когось відповісти. І мені ніхто нічого не відповів. Я так розумію, що ліміт, мабуть, там я не знаю, який він в Фейсбуці закінчився, і мене тупо виробило. Але зараз я хочу відповісти на те запитання, яке я назвав необільшовицьким трошки, і люди цього не розуміють. І я хочу детально це пояснити, бо це crucial, це надзвичайно важливо. Зараз люди трошки зберуться. І я вас, якось вирубили етер повністю. Не розумію, яким чином. У мене навіть ніякого попередження не було, нічого не було. Я просто побачив, що люди, які дивляться, а в мене програма показує зверху, що які люди приходять, люди почали зникати, і повністю пустий екран став, і ніяких не коментів, нічого. От. Людина спитала, я був би щаслив, якщо б людина знову це написала, але він написав про те, який ви пропонуєте план повернення національного там багатства нації і його цільове використання. От. Так, ще одне питання запитує людина. Признали злочин організації ТОК МВС, а не наслідницю КГБ, СССР, СБУ. Всьому свій час, шановний Саша Великий. Тому що дайте впоратися з МВС для початку, а потім будемо оголошувати всіх інших, хто відповідає. Бо ми зараз всіх оголосимо, а впоратися ні з ким не зможемо. Дайте розберемося з МВС і прокуратурою для початку. Отже, щодо повернення, я почав поясняти, я не знаю, чи почули люди, але коли я чую про те, що розказують про колективну цю власність, про це наша національна власність, її треба повернути, її треба там щось зробити, як ми її будемо використовувати, і все це все необільшовизм. Повторюю різницю між мною і такою панією, наприклад, Рима Білоцерковська. Не знаю, чи ви почули в тому етері, повторюю, значить, в цьому. Люди, які вважають, що треба баді, тобто нація, да, населення, люди, громада, все, що завгодно, це баді називається, да, це зборище, да, баді. От. Що це баді повинно мати якусь власність, якою це баді буде розпоряджуватися, да, або здавати в рент, або в якусь там оренду, або обробляти, або продавати, або ще щось робити. Це є все необільшовизм, неокомунізм. Чому? Пояснюю різницю ще раз. Один власник, окремий власник, буде робити менеджмент своєї власності набагато краще та ефективніше, ніж група власників буде робити менеджмент групового свого, чим вони володіють. Це аксіома, це треба запам'ятати, це люди не розуміють. Тому ці люди ставлять на перше місце баді, тобто населення, групу, громаду чи ще щось. Постійно кажуть, що так буде краще усім, бо це ж ми ж піклуємося про інтереси громади. Давайте будемо брати конкретно громаду, не будемо брати там всю країну, всю націю, бо це деяким важко зрозуміти. Беремо громаду і вони кажуть, ми ж думаємо про інтереси громади. При цьому вони можуть зажати, знехтувати інтересами окремо взятої людини. Бо вони по-більшовицьки скажуть, це ж для громади так краще буде. Розумієте? І от звідси і пішло і вороги народу, і розстріли, і катування, і Сибір. Ні. Насправді громада, нація, країна
її інтереси і її багатство складаються з інтересів однієї людини. Ця одна людина є пересічний громадянин України. Краще, ніж пересічний громадянин України, ніхто власністю своєю розпоряджатися не буде. Тому треба забувати ці колгоспи, совгоспи або інші так звані громади. Це так працювати не буде. Забудьте про колективну власність. Забудьте про неї. Забудьте. Її взагалі немає в найбільш розвинутій моделі економіки, якою є сучасний класичний американський капіталізм. Немає. Є саме, що наближається до якогось там начебто суспільного володіння, це відкрите акціонарне товариство, де обмежено, що не можна мати більше там якогось відсотку акцій. Це все. Але це все одно, це просто спілка людей з приватними, абсолютно егоїстичними інтересами. І це є нормально. Це і є найбільш ефективнішим паливом та двигуном розвитку економіки. Твій власний інтерес є самим класним моментом цим руху розвитку економіки. Бо як ти попіклуєшся про свої, ніхто так більше не попіклується. Тому всі ці люди, які пропагують будь-яку колективну власність, наприклад, власність громади над якою землею, запам'ятайте, там з'являться мажори, там з'являться ображені, там з'являться ті, кому краще, ті, кому гірше, там з'являться корупція, там з'являться договорняки за спиною всіх, там з'являється все те, чим ви намагаєтесь боротися. Тому забудьте про це все. Яким чином повертається це все? Пояснюю. Ми розглядаємо всю нерухомість в Україні для початку. Вся нерухомість. Ця нерухомість, я вже сказав, відрізається те, що для держави, для центру, для Києва. Тобто всі міжобласні головні шляхи належать Києву. Він відповідає за їх розвиток, будівництво і все таке. Всі мілітарні бази належать Києву. Не може Одеська область мати свою власну збройні сили. Правильно? Це державні збройні сили. Тобто Київ за це відповідає. Києву нарізається земля для розташування не тільки існуючої військової бази, але також майбутніх. Треба розрахувати мінімум на 50 років вперед. Розвиток Збройних сил України, наприклад. Після цього відрізається земля, яка за областями. Це теж державна земля, але це вже земля, якою саме для інфраструктури, для второстепенних шляхів, чи як правильно, другорядних шляхів, ще для чогось, там, для підстанцій якихось, ще для чогось. Це все вже в розпорядженні місцевої влади. Місцева влада може бути територіальна громада. Но територіальна громада не будуть люди щотижня збиратися і навіче народному, не буде там 250 тисяч одеситів збиратися і вирішувати якісь питання. Це нісенітниця. Це буде все одно якийсь місцевий парламент. Якась місцеве законодавче зібрання. Буде саме так. Їм відрізняється ця земля для розвитку інфраструктури. Все інше, я вже пояснював, наприклад, 25% продається іноземцям з правами власності, так? Вони повинні прийти, поставити свої фабрики, свої заводи, розвинуті технології. При цьому будуть умови, що на фабриці повинні напрацювати 95% українців, наприклад. Тобто людей, значить, треба що? Навчити, натренувати, запустити процес, створити робочі місця. Україні від цього тільки краще. Ну а ці іноземні інвестори повинні бути впевнені, що через 3 роки ніхто не прийде і не забере в них цю фабрику, тому що земля їм не належить, наприклад. Зрозуміло, да? От для чого це робиться. Решта, я вже сказав, тим, кого нема грошей, спеціальна державна програма для безвідсоткової позики на землю під цільове призначення, наприклад, сільське господарство або будівництво. Чому ветеран бойових дій не може прийти без грошей? Бо в нього нема грошей, він все і так віддав цій країні, що міг. Не може отримати позику, придбати ділянку землі, провести на неї воду, електричество, розбудувати шляхи, поставити котеджі, які потім перепродати і заробити на цьому серйозні гроші.
Він повинен бути в змозі це робити. Чому ні? Мільярдерів, я вже в іншому пояснюю, у нас повинно бути не менше 300 в Україні. А не 10, чи 5, чи 8. У нас 300 мільярдерів повинно бути в Україні. Такий рівень повинен у нас бути економіки. І забувайте про цю колективну власність. Забувайте про ці більшовицькі... нам належить це все, давайте це все заберемо у цих от олігархів, все це нам, і воно буде наше, Боже, яке щастя. Боже, яке щастя, воно наше. От ми відчуваємо, що ух, ми вже не голі босі, в нас же щось є. Ну а далі що? Для того, щоб цих питань взагалі не виникало, треба вивчити економіку. Модель економіки, найефективнішої економіки у світі, якою є модель класичного американського капіталізму, яке інші країни в себе багато запровадили, але їм все одно навіть заважають їх бюрократичні, культурні, якби, деякі речі. Хтось звик до зайвої бюрократії, наприклад, і це американська економіка з зайвою бюрократією, якби, не дуже. Тому це уповільнює. Але це працює, навіть ці країни. Коли ви розглянете цю модель і зрозумієте, що вона побудована на принципах приватного інтересу окремої людини, тоді у вас всі ці маячня оця необільшовицька, вона пройде з мізків. У вас все пройде ці територіальні громади, ці мокрі печатки, ці герби України, якийсь там хтось десь не прийняв, і тому ми не оформили юридичного власника всієї української землі під назвою «Український народ». Всю цю необільшовизм, маячня, яка не буде працювати. Вона просто знову хочеться зробити колгосп «Червоний жовтень», да? «Красний октябрь». Ну що поробиш? А що можна очікувати від людей, у яких по два, по три вищих освіти, навіть економічних, але в радянських вишах? Ви почуйте дівчинку, яку звуть Маргарита Овчаренко, яка була в партії 5-10, до речі, однією з провідних людей. І вона розказує про свою освіту. І вона каже, це така совковська освіта, ми елементарних речей. Каже, в мене диплом економічного освіти українського виша. Я потім починаю там, ну, десь пересікатися з людьми, там, з Заходу або щось західне. Та ми елементарних речей не знаємо, нам їх не виклали. То що ви очікуєте від людей з радянською економічною освітою? Що вони вам запропонують? Як ви думаєте, що вони вам можуть здібні запропонувати? Лише і виключно колгосп «Красний октябрь». Але в тому чи в іншому вигляді. І, ну, щоб зробити це більш привабливим, то вам скажуть, це все ваше буде. А що Ленін казав? Ленін що казав? Ви що, дідушку Леніна, ви що? Він те ж саме казав. Добрий Ілліч казав те ж саме. Це ваше буде. Он, олігархи, капіталісти, да, там, цей промишленник Морозов. Що робити з забудованою територією біля водоймищ, забудованою гаражами та так далі? Дехто каже, що не можна забрати або викупити приватну власність, яка вже викуплена, виділена. Але це сміття реально задовбало. Дивіться, забрати не можна. У людини право власності це непохитно. Що можна зробити? Може викупити держава. І саме держава повинна цим займатися. Саме місцевий уряд повинен викупити по ціні, увага, вище за риночну, якщо ви не знали. Саме така практика практикується в розвинутих країнах. Людям пропонується ціна вище за риночну. І люди тоді продають ці свої гаражні кооперативи державі. А за ці гроші будують собі ще класні гаражі і щось в кишені залишається. Тільки так. Більш нічого ви не зробите. Прийти по-більшовицьки і когось образити знову, тим, що забрати або знести насильно, цим займатися ніхто не буде. Сучасній правовій державі, могутній, цим займатися ніхто не буде. Так, як звикли там вони. І прочили більшовики. Люди, які мешкають в Штатах на місці, де щось буде будуватися державне,
Це вважається, що лотерейний білет людина витягнула. Бо йому прийдуть і запропонують більше, ніж воно коштує на ринку. І людям пропонується на 25-30%, там є гайдлайн, там є, державний чиновник не може запропонувати йому в 10 разів більше, ніж на ринку. Зрозуміло, да? Бо це вже корупція. Бо тоді він, це коштує там $5000, а він скаже, а ми тобі з бюджету заплатимо $50000, а ти 20 тисяч мені, да, то собі. Ні, так не працює. Воно коштує $5000, держава йому запропонує на 20%, 25-30% вище. Тобто запропонує йому $7000. Все. Це все продається, держава це скупає, зносить ці гаражі, будує, що треба, встановлює зонінг. Тепер зонінг, що там заборонено гаражі або заборонено проживати, там тільки зона відпочинку може бути. Значить, це National Park оголошується і все, і нічого там не можна будувати робити. Всі ці процедури відпрацьовані. Далі ви скажете, ну це добре, Рустам, ти кажеш, а де гроші взяти? А треба наповнити державну скриньку. А як наповняється державна скринька? Державна скринька наповняється тим, що з людей знімають податковий зашморг. З людей знімають зашморг, люди становляться вільними, люди починають робити більше грошей, у людей більше грошей, у людей є гроші заплатити 20% тих нещасних, 18% податків для того, щоб наповнити скарбничку. Цих людей стане більше, вони платити будуть менше ховати, більше платити, бо якщо заховав, то смерть через мама-тумбу, зрозуміло, так? Каторжні роботи, повна конфіскація, ніхто не буде навіть намагатися щось ховати. Ризик занадто великий, а виграєш не так багато. Легше віддати 18% і спати спокійно, зрозуміло, так? І все. І все буде працювати. Вже все придумали. Це не я придумую, зараз вам розказую. Я розказую вам з власного досвіду життя в інших країнах. За 27 років крадії викупили за копійки заводи та пароходи. Шановний Олександр, якщо у вас була можливість щось купити за копійки, а не за дорого, ви б купили. Ну так чи ні? Так, давайте не будемо ці заклики робити зараз, ці такі більшовицько-популістичні. Я конкретно викупав комісійний магазин в місті Житомирі. Я його викупав за копійки. За копійки. Я приїхав з Німеччини, я заробив грошей, в мене були гроші. До мене звернувся колектив цього магазину, бо вони мали право першого викупу за копійки. Якщо б вони не зібрали ці копійки, то тоді він йде на аукціон там і вже продається за зовсім іншу ціну. Вони до мене підійшли і сказали, Рустам, тебе є гроші, ми тебе знаємо, там мати твого однокласника в нас в колективі працює. Давай, ти викупиш нас, ну, з умовою, що ми там будемо працювати в цьому магазині. І ми тебе ведемо там в склад колективу, там, чи директором, чи ким. Да, я все це робив, все це проводив. Цей магазин було з, як це, убиточно, повністю занюхано, зроблено нормальним. А потім, коли я вирішив, що все, я в цій країні не залишаюся, я поїду, я його продав, його в мене не конфіскували, нічого, я його продав людині, яка ще більш талановита, як я розумію, бізнесмен, ніж я. Він повністю розбудував, і там зараз двоповерховий, якийсь дуже класний магазин в Житомирі. Коли була якась, ну, комісіонка називалась, біля бульвару, всі знають про цей магазин. Да, я його викупив тоді за копійки. То що, я крадій? Чи що? Такі були закони. Якщо я по закону міг так зробити, я так зробив. Якщо люди за копійки продавали свої долю в підприємстві, і хтось купив і купив це підприємство, це не означає, що вони крадії. Це, до речі, нормальний процес, якщо ви не розумієте. Якщо хтось когось фізично катував, щоб він йому продав, це інша справа. Якщо хтось когось залякував, це інша справа. Але коли спекулятивні операції є частиною будь-якої економіки, якщо ви не розумієте. Купити щось за копійки і продати дорожче – це абсолютно нормально. Біткоін люди купили, вклали, зараз продають. Про що ви кажете? Знову більшовизм?
будемо розглядати, хто як власник. Так, будемо. А я купив за копійки, розглядати не будемо, шановний. Будемо дивитися, хто порушив закон. Якщо без порушення закону було придбано, значить було придбано. Значить, людина більш енергійна, талановита, змогла зібрати більше цих паїв, купонів, чи ще що там тоді було. І все. Ніхто нікого не силував продавати за копійки. Ну, побігли ж, багато хто продав за копійки і взяв дві пляшки горілки і нажрався, як свиня. То що тепер? То той винуватий, кому він продав? Тепер ми будемо соціальну справедливість відновляти? Ні, ми не будемо цього робити. Ми розглянемо перші власники, як зробили, другі власники, як правило, вже на законних абсолютно підставах придбали це. Треба дивитися, якщо підприємство розкрутили, набрали робочих, воно працює, сплачує податки, робить продукцію якусь, то що, треба його зупинити, бо нам треба розібратися, що хтось там колись, саме перший, який вже давно його перепродав і вже кудись уїхав в Австрію, не так його придбав. Ні, цього робитися без приділу не буде. І якщо навіть це перший власник, але він розкрутив це підприємство, і воно працює, і воно прибуток приносить, значить ми будемо щось вирішувати з цим першим власником, який, наприклад, порушив закон. Значить, можна людині якусь контрибуцію судом присудити, яку він на протязі 10 років в вигляді штрафних, як би, цих санкцій виплатить, але щоб підприємство працювало. А не закривати підприємство, люди все, люди без роботи залишилися. Слухайте, зато ми справедливість встановили. Ні, так робитися не буде. Буде робитися досить розумно і диференційно. І оці заклики, пан Олександро, серйозно, за копійки купили, то автоматично крадії? Ні. Порушили закон, лякали когось, мучили, силою забрали, оце да. Оце буде, ну там конфіскація, як правило. Як правило, конфіскація. І якщо це фактори, яке працює, значить тимчасовий менеджмент назначається, поки вирішиться вопроси власності, і це йде на аукціон, і це становиться відкритим акціонерним підприємством, наприклад. Міняється статус, тому що це підпадає під якусь там кримінальну статтю, і значить у нас буде випрацьована процедура зміни власника на відкрите акціонерне товариство. Там далі який статут цього товариства, чи один знову власник, який викупить ці акції з часом, чи це буде там і за антимонопольного законодавства повинно і зобов'язано бути декілька власників, там ми будемо бачити. Але цих забрати і переділити, оцих шариковських, цього не буде. Нам потрібні 300 мільярдерів, щоб було. І 10 тисяч мультимільйонерів в Україні повинно бути. А ви збираєтеся викорчовувати знову все заново. Такого не буде. Коли почне працювати антикорупційний суд, багато підприємств, землі та іншого повернуться в державну власність і будуть тоді чесно приватизовані через справедливий аукціон. Правильно розумію? Ви розумієте фактично правильно. Я не знаю цей антикорупційний суд, який там зараз прийняли. Я ні в що це не вірю, що воно буде працювати. Там буде саботаж і працювати нічого не буде. Це потрібні бути більш жорстокі міри. Більш жорстокі міри, які ці НАБУ та антикорупційний суд не здатні поки що впроваджувати. От. Но коли щось повертається державі, ви повинні розуміти, бо вас привчили до необільшовизму. Вас вже, ви з одного більшовизму ледве вилізли, ви ще там не відхекались, вас вже й в інший сують. Все, що повертається державі, в розпорядженні держави повинно бути не більше, ніж 3 місяці. Повторюю, це ще одна аксіома, запам'ятайте, викарбуйте десь на камінні, щось зробіть. Все, що повертається державі, повинно бути в розпорядженні держави не більше, ніж 3 місяці. За 3 місяці це повинно бути продано. Інакше, тоді треба призначати на це підприємство, чи що це таке, менеджерів якісь, і ці менеджери державні почнуть це використовувати для того, щоб знайти якісь додаткові собі здобутки. Це почнеться корупція. Цього робити не можна. Ніяких державних підприємств. Ніяких державних підприємств. Не зрозуміло? Це багато патріотів, вони не можуть цього зрозуміти. Бо вони, ну, змінили червоний з цим серпом і молотом на чорно-червоний і там піонерський галстук на вишиванку. Вони не можуть зрозуміти цього.
Сполучених Штатах немає жодної державної фабрики, жодного державного заводу, жодної державної атомної станції, жодного державного військового заводу. Підводні човни роблять часники, танки роблять часники, літаки роблять часники, космічні ракети роблять часники. Все. Єдине, що є, національна аерокосмічна якби НАСА, але НАСА нічого не робить. Роблять приватні субподрядники, частні фірми. Хто це не знає, я вам це лікне провожу і розказую. Саме так працює найефективніша економіка світу. Саме таку економіку ми будемо запроваджувати в Україні. Не буде жодної, повторюю, жодного державного підприємства. Його не буде. Не буде ходити директор пузатий, не будуть ходити біля нього підлабузники і не будуть вони дербанити бюджет. Не будуть з цього заводу нічого красти, бо цього заводу буде приватний хазяїн, котрого не вкрадеш. Спробуйте щось вкрасти на фабриці Рошен. Я подивлюся, що з вами буде. Зрозуміло? Все. На Волині, пане Олександр, давайте в приват. Я тут не буду вам казати, хто представник. Додайте в друзі, додам. Так, добре, мені треба вже скоро закінчувати. Для розмови про власність бажано знайти, який відсоток національного продукту, наприклад, у США виробляється в державному секторі і у яких галузях економіки. Пан Віталій Костенко. Зіро. Бачите, люди не можуть зрозуміти, як це так? Як це так? Держава – це модератор. Модератор. Ви багато постів від модераторів читаєте чи коментів? Нуль. Відсоток національного продукту в США, який прозводиться на державних підприємствах, равен нулю. Рустам, як ви думаєте, чим допоможе кардинально діяти в інтересах України? ЧМ? Частний що? Що це значить? Рустам, як ви думаєте, ЧМ допоможе кардинально діяти в інтересах України? Наприклад, людина їздить на заробітки до Росії 4 роки, робить додану вартість в Росії, хоче кращого життя в Україні. Ну це людина просто, людина подвійних стандартів, людина без хребта, це людина терпіла, і від цієї людини, на жаль, нічого не залежить. Це людина. Як можна їздити на заробітки в Росію після того, як Росія напала на твою країну? Ну, знаєш, він не патріот. Він просто... Це просто багато людей, яким це українське громадянство, воно впало з неба, дісталося на халяву. Це питання дуже серйозне, його треба переглянути. Я давно вже казав, не дарма комуняки, кажучи, люди, маса або населення не бачили за цими терминами окремої людини. Якщо гвинтик, то ж не особистість, а можливе маніпулювання. Правильно, пан Валерій. Повторюю, могутність української нації, патріотизм української нації, процвітання української нації складається з могутності, заможності, патріотизму і розквіту окремої особистості. У нас фокус на окрему особистість. І коли багато-багато особистостей будуть заможніми, квітучими, то, як ви думаєте, якою буде нація, яка складається з цих особистостей? У нас такий принцип. Це і називається правий, ультраправий, якщо хто не розуміє. Хто чув ультраправі? Праві – це за окрему особистість. Ліві – це за державу. Рустаме, доброго дня. Скажіть, на вашу думку, піде Рашка в наступ після футболу і що робиться в Азовському морі? Пробачте, що можливо не по темі. Ну, на перше відповім, що я не розумію
і засуджую будь-який інтерес новинами зрашки або цих абсолютно людей, яких немає розуміння майбутнього, які живуть тільки цим моментом, як тваринки, то ці люди йдуть і дивляться футбол. Люди, у яких немає те, що притаманно людям, Homo sapiens, а у нас є відчуття часу і майбутнього. Ці люди, вони наближаються до тваринок, бо вони тільки те, що зараз. І оце, якщо вони живуть тим, що зараз, то вони йдуть і дивляться футбол в цих барах, сидять, там боліють за когось. Навіть якщо вони боліють проти Росії, немає значення. Я футбол не дивлюсь, хоча мені футбол подобається. В цьому року, повторюю, я футбол не дивлюсь. Не дивлюсь. Я з Росії футбол дивитися не буду. Бо дивитися футбол з Росії для мене все одно, що значить, ну тоді, значить, нічого страшного не трапилося. А я вважаю, що трапилося страшне. В Азовському морі робиться, це вже друге питання, результат безхребетної політики українського уряду і українського народу, тої частини українського народу, який вважає, що треба надіятися на те, що Порошенко там всіх зупинив, все він зробить, і на міжнародному рівні, і все таке. Один американський журналіст озвучив мою також особисту думку. Цей мост, який є плювком в обличчя України, треба було авіацію українську розбомбити в якісь ранні часи, коли там немає людей, наприклад, він пустий, щоб не було жертв. Розбомбити і показати Росії, що це є українська земля, українська територія, і нема чого на нашій території встановлювати свої порядки. Цього не зробили, і зараз в Азовському морі росіяни затримують, арештовують, шманають, забирають, віджимають, все, що завгодно будуть робити з українськими торгівельними судами. А що ви очікували? А що терпіла, який спустив труси і нагнувся? А що ви очікували? Зрозуміло, що нашим мародерам-олігархам немає чого боятися з їх кримінальними статками. Вони і далі будуть процвітати при новій владі. Це дуже сумно. Пане Любов, ви можете сумувати скільки вам завгодно, але я повторюю, люди, які зробили кримінальні злочини, вони своїх статків будуть позбавлені. Або, якщо при цьому фізично не страждав українець, український громадянин, да, тоді будуть якісь програми реабілітації частини їх статків для того, щоб ці люди, якщо вони вже продемонстрували свої таланти і можливість запускати підприємства, наприклад, створити робочі місця, від цього буде більше користі всьому українському суспільству і економіці України. А те, що у вас там якесь своє власне вендета, так, ну підіть, я вибачаюсь, і вчепіться в морду Медведчуку там чи ще комусь, Шуфричу. Підіть і зробіть, щоб ви не сумували, щоб вас попустило, щоб вам стало легше. А кримінальними статками володіють в Україні, якщо ви не знаєте, 98% людей. Бо 98% людей в Україні віднесли хабара, щось вкрали, десь збрехали, десь не віддали людині те, що їй належить, а забрали собі. Пані Любов Соловей. Тому сумуйте за собою, не треба сумувати за іншим. Злочинцями розберемося, а з людьми, які приносять користь економіці, теж розберемося. А не ваші ті більшовицькі. Незаконне будівництво заповідника чи набережні зони. Це повинен бути зонінг. Якщо це заповідник і хтось там щось побудував, то ця людина йде на каторжні роботи, а це власність, ну, значить, конфіскується і з цього робиться якийсь там будинок для парк, охоронників парку там, чи щось таке, чи якийсь там, щоб воно відповідало. Депутат строїть заповідник, і государство викупає дороже. Хороший бізнес. Сергій Белкін, судячи з того, що ви використовуєте російську мову, я бачу, що у вас бекграунд
людей, які не звикли до логіки, які звикли до замінювати здоровий глузд емоціями і взагалі брехати. Бо російська мова – це мова нації брехунів, самої брехливої нації у світі. Якщо ви цього не знали, то я вам пояснюю. Не буде депутат будувати заповідники, а держава викупати дорожче. Я відповідав на питання по гаражам, які люди побудували, маючи якийсь гаражний кооператив чи ще щось, якщо вони не порушили закон. Якщо люди в заповідній зоні, яка є ЦС зоні, там заборонено будувати, якщо він, використовуючи еру безкарності, там побудував, ніхто у нього викупати, та ще й дорожче, нічого не буде. Не треба придумувати тут стромен, солом'яне опудало, і ставити поруч з нами, і робити вигляд, що ми такі козли, от ми зараз з олігархами, от ми зараз нова влада, все буде з олігархами і з депутатами в шоколаді. Нічого цього не буде. Не треба перекручувати. Я пояснював на прикладі гаражів звичайних громадян України. Якщо ця людина порушила закон, будуючи цей гараж, або трьохетажний чи п'ятиповерховий якийсь маєток в заповідній зоні, то це буде каратися і конфісковуватися. І ніхто нічого платити цій людині не буде. І не треба придумувати тут своє спотворене, спотворене, повторюю, російською мовою і мовою людей, у яких перше рейдерське захоплення було в Росії, і українці навчилися, і це в себе застосували. Не треба цим спотвореним уявленням проецирувати його на інших людей. Зачастую ні закона прибрадіно куча суддів, прокурорів через дирки в законах, либо маніпулює законом, присвоює частки водойому. Їм бабки платіть? Ні, повторюю, якщо порушення закону, а порушення закону дуже легко доказати і побачити, коли справа стосується нерухомості, бо нерухомість в карман не покладеш і ці якби докази не забереш нікуди, не сховаєш. Зрозуміло, да? Якщо є порушення законності, це йде конфіскат. Якщо порушення законності немає, то вибачте. Вибачте, комунізму теж ніхто тут не буде. І пішла. Рустам, не жартуйте, а заводи та газотранспортну систему заробітчани також викупили. Пінчук, Порошенко, заробітчани. При чому тут заробітчани? Я повторюю, якщо люди порушили законодавство, значить їхня доля конфіскується. Ця завод ставиться на аукціон, і завод, тимчасовий менеджмент призначається на 3 місяці. За 3 місяці вони не встигнуть там нічого ще вкрасти або створити корупційні схеми. І через 3 місяці на аукціоні, вільному аукціоні, цей завод продається. Що, я не розумію, що ви придумуєте? Вже все придумали давним-давно. Вам, вам що не скажеш, у вас все не так. Що ви мені запропонуєш? Ви звідусіль будете знаходити якісь там схеми, моменти, не треба нічого придумати. Порушив закон, конфіскація. В крайньому випадку, якщо ти, порушивши закон, але запустив якесь класне, дуже потрібне для України підприємство, то тоді тобі йде часткова амністія. Ти будеш штраф виплачувати багато років, 10, 15, може 25. Ти будеш виплачувати штраф за те, що ти колись зробив щось неправильно, що не зрозуміло. В всіх інших випадках конфіскація. Ну якщо людина не порушила законодавство, якщо все зробила от і до, да, з командою класних адвокатів, це не має значення. Не можна у такої людини це забрати. За копійки чи не за копійки він це викупив. Якщо законодавство було таке, то ну хто вам винен? Ви ж голосували за цих депутатів, які законодавство таке приймали. Чи хто голосував? Я не розумію. Як вони там потрапилися? Всі повинні нести свою долю responsibility, свою відповідальність. А то ми святі, а то все вони от, вори всі, да, за копійки викупили. От як у вас класно більшовизм вмостився в мізках. Дивлячись на коло своїх бізнесменів, та маю переконання, що навіть при копійчаному оподаткуванні вони все одно будуть вишукувати схеми ухилення від сплати податків. Good luck їм, бо ухилення від сплати податків – це каторжні роботи і конфіскація майна або долі в підприємстві. Якщо їм це вигідно, які проблеми?
Які проблеми? Ніяких проблем. Наколядують за рік, наколядують за два, на третьому році хлопнуть і все. І все, що наколядували, і все, що було до початку колядування, все піде в інші руки. Та й все. Тобто олігархи остануться недоторкані. Пані Ярослава Борисенко, я не можу спілкуватися з людьми, в яких біполярне мислення, або біле, або чорне. Я не можу. Я не можу вам нічого пояснити. У вас штора ця впала перед очами і все. Ви вже нічого не чуєте, нічого не розумієте. У вас, ну, з одної крайності в іншу. Ви по-іншому не думаєте, ви по-іншому не розумієте. Що я вам можу зараз пояснити? Де я сказав, що олігархи остануться недоторкані? Я сказав такі слова? Ні. Чого ви за мене їх кажете? Я вже 10 разів пояснив, одне і те ж. Розбиралася і не з такими олігархами. І з нацистськими бонзами розбиралася. Там мультимільйонери всі були. І з іншими розбиралася. Но у вас, ну звісно, у вас все таке особливе, що з ними аж ніяк ми не розберемося. Ну добре. Ну що я можу сказати? Як бути спільною власністю? Бо є приватна власність, яка, звісно, на першому місці для кожного. А є спільна власність. Яка спільна власність? Наприклад, інфраструктура багатоповерхового будинку, який, скажімо, повністю побудований за гроші учасників квартир. Власників. Пане Олексія Яхов, ні, оцієї маячні, оцієї вашої власності колективної не буде. Подивився я на ці ваші будинки. Помешкав я в одному з таких будинків. Ну там клас. Там півроку вони вирішували поставити окремий цей бойлер, щоб не залежати, коли там Кличко чи хто дасть воду. Добре. Рік його ставили. Коли вони його поставили, бабуля на третьому поверсі, бо кожен намутив там щось своє, кожен труби по-своєму і батареї зробив. Бабуля на третьому поверсі, оце було останньої зими, до речі, от зараз я на Новий рік приїжджав, і я там майже не окочурився в цій вашій колективній власності. Hey, this shit, this fucking communist motherfucking shit, я взагалі не розумію, як ви з цим живете. Я не розумію, як ви ще не дійшли, що це погано. Я не знаю, що вам сказати з цього приводу, як до вас довести. Бабуля на третьому поверсі перекриває, щоб їй менше грошей платити, всі вище третього поверху замерзли нахер в січні місяці. Всі замерзли чортової матері. Всі почали вставити ці електричні обогрівачі. Я так подивився на це все. Оця, ну не знаю, ну як під час часів професора Преображенського. Яка колективна власність? Кожен будинок, багатоповерховий, повинен бути у власності однієї людини, як structural, як building structure. Один власник повинен бути. Як правило, на заході це крупні фірми, вони володіють усім будинком. Ти можеш купити там квартиру. Квартира твоя, батареї твої, але всі труби, все-все-все підпорядковується менеджменту цього будинку, тобто власнику. Чому? Тому що якщо в вашій квартирі не можна досягнути 23 градусів по Цельсію, власник будинка повинен або за 24 години полагодити, якщо щось не так, або заплатити штраф, або ви втягнете його в суд. Ось як працює. Забудьте про цю колективну motherfucking власність. Я не розумію, коли до вас вже дійде. Забудьте про цю колективну власність. Якщо ми прийдемо до влади, кожної дев'ятиетажки буде один власник. Він відповідає за це. Він робить мейнтенанс. На цьому мейнтенанс він заробляє гроші. Частину квартир продано, частину квартир він викупив, здає в оренду. Теж заробляє гроші. Отак працює приватна, найбільш ефективна економіка у світі. Він несе юридичну відповідальність, щоб в кожній хаті було не менше 23 градусів по Цельсію в січень місяць. Крапка. Понапридумували. ЖЕКи.
ОБПС, що я там язик зламаю, щоб цю апревіатуру сказати. Щось збираються. Як вони збираються? Я виглянув так з балкону, подивився і сховався. Крик, гам, кидаюся один на одного. Там очі вже одне одному видряпують. Ви що? Скільки ця тумба-юмба буде продовжуватися? Ніякої колективної власності це не працює. Ну скільки треба прожити російського життя, щоб зрозуміти таку просту річ? Не буде. Тому той шматок дому належить, а тому той. Тобі належить квартира, ти її купляєш у власника будинку. По ціні маркету, яка на базарі зараз ціна. Базар, вільний ринок. Приватна власність, захист зі зброєю в руках цієї приватної власності і вільний ринок – це три стовпи самої ефективної економіки. Що не зрозуміло? Що придумувати треба? У вас постійно держава. Держава повинна те, держава повинна все. Та забудьте ви, яка держава? Чиновники повинні прийти і за вас щось робити. Не буде цього. Не буде ніякої колективної власності. Ще раз повторюю. Дев'ятиэтажки навколо себе, бачите, дев'ятиповерховки? Вони будуть належати одному хазяїну, який є девелопером, який викупив цей район. Вас, ваша квартира – це ваша квартира. Ну а інфраструктура – його. Ви йому сплачуєте за мейтененс, за обслуговування, це називається. Да, будете сплачувати. В Америці купляєш квартиру і ще платиш за мейтенес. І плюс до цього платиш за електричество, за воду, за те, за все, за інтернет. Ну за мейтенес ти повинен платити. Ну зато ти живеш не в Рухляді. Не в Рухляді, яку я бачив там на цих окраїнах Києва. Та не тільки окраїнах, і в центрі теж. Ти мешкаєш в сучасному красивому будинку. Бо якщо будинок не буде файно виглядати, власника будинку штрафує. Проїжджають люди з government, дивляться, що воно портить вигляд. Дають йому строк пофарбувати будинок. Пошпаклювати, все зробити, провести, як воно повинно треба. Тому він має право з вас брати гроші за мейнтенанс, так, за обслуговування. Купляєте квартиру, готуйтесь, що будете платити за обслуговування. Купляєте приватний будинок, готуйтесь, що за обслуговування не будете платити, але будете нести кошторис за те, що його підтримувати в нормальному стані. Плюс ви будете сплачувати податок на нерухомість на той землі, на якій стоїть ваш дом. Приїде асесор місцевий, щорічно він переглядає ціни і будете платити податок на нерухомість. А це для того, щоб ви забагато нерухомості не набрали, щоб вам стало невигідно мати пів країни в своєму власності. Ось для вільна економіка. Буде саме так. Забудьте про ці... Я писав вже про новий антикорупційний суд, який вже буде призначений після нових виборів з новим народним президентом, якого ви запропонували. Не буде ніякого антикорупційного суду, ПАТНЕВ. Буде просто суд, який буде працювати. Тобто. Розумієте? Не треба ніякого антикорупційного суду. Буде судова гілка влади повністю очищена, звільнені будуть усі судді, фактично, окрім окремих випадків, які ми знаємо, що судді не порушували закон і саме, як правило, цих суддей вичавлюють, їх звільнюють, їх там, один суддя взяв автомат, пішов на фронт, зараз він там в офісі омбудсмена, наскільки я пам'ятаю, Мамалига його звуть. Є декілька достойних людей, але їх настільки мало, що достатньо їх просто відвести в сторону, а всіх інших звільнити з забороною їм та їх дітям займати будь-які бюджетні посади. Їм та їх дітям, як це було з нацистом, повинно бути заборонено до кінця їх життя займати будь-які державні, тобто бюджетні посади. Будь-яка посада, з якої народ України платить їм зарплату, їм повинно бути заборонено. Нічого не поробиш. Саме так. Ви хотіли ілюстрацію? Оце буде ілюстрація.
На другий національний український конгрес будуть запрошення, чи люди планують, а Бог керує? Побачимо, ще важко сказати. Я думаю, що на другому конгресі також люди бажаючі, які не є частиною корупції або проросійських, або просепаратистичних течій, можуть приймати участь, будуть. Ви не виграєте на виборах, якщо у вас не буде добре розробленої програми щодо олігархів. Ні про яких мільярдерів розмова не може йти, якщо народ знає, як ті мільярдери в Україні стали мільярдерами. Тут необхідно розробити програму по роботі з ними і оприлюднити. Пані Ярославо Борисенко, я прекрасно про це все знаю, ви мені нічого нового не сказали. Люди повинні знати, як з олігархами будуть розбиратися і слідкувати по пунктам. Пані Ярослава, вас привчили, що олігархи – це щось таке от страшне зло, яке треба щось з ним зробити, і ми будемо насолоджуватися, коли їх поведуть на плаху і будуть відрубати їм голову. Олігархія, як явище, це коли багаті люди мають вплив на владу. Ми повинні позбавити їх будь-якого впливу на владу. Ми повинні так розбудувати взаємовідносини державних установ, щоб багаті люди не могли прийти і якось вплинути на це. Це перше. По-друге, люди, яких ви називаєте олігархів, вони практично всі злочинці. Я взагалі не бачу, яка з ними проблема у вас виникає, і чому ви так боїтеся, що олігархам все буде нормально. Там практично всі вони зробили злочини. Порошенко злочини зробив, я точно знаю. Ахметов злочини зробив. Коломойського там сильно не розкопував, але якщо покопатися, я думаю, багато чого можна знайти. Курченко злочини робив. Хто там ще? Фірташ злочини робив. Вони всі злочинці. Ці злочини доказуються дуже легко. Дуже легко. Ці люди позбавляються своїх статків, якщо вони зробили ці злочини, і суд доказує ці злочини. Що не зрозуміло? Яка програма? Що вам? Ви людей не повинні ділити на олігархів і не олігархів. Ви навчіться для початку ділити людей на злочинців і на чесних. До злочинців будуть застосовані суворі засоби. Все. Все, що вам треба знати. Два-три слова про техогляди вантажного транспорту. Вантажний транспорт повинно інспекшн проходити щорічно, а поліцейський може зупинити будь-який, плюс ще є спеціальний таскфорс, який саме тренований для того, щоб перевіряти вантажівки, в будь-який час і зробити техогляд в будь-який час. Random check, це називається, random inspection. Він є трьох рівнів. Перший рівень – це просто таке саме основне там світ, щоб все працювало, щоб шини не були спущені, да, і все таке. А третього рівня – це як на яму вже заганяють, да, і перевіряють усе. От. Три рівня, все це запроваджується, все це робиться. Це треба для безпеки і ефективності економіки розвинутої країни. Ще й жаліє, що прописка у нього львівська, до Московії поїхати не може, гнида. Це я про сусіда свого недобитого. Ну, це в Львові така людина, да, як я розумію, що на заробітки в Росію їздить. Ну, то що казати. Яким чином буде забезпечено життя для інвалідів, стареньких людей та їх догляд? Це відбувається за рахунок як частних фондів, так і державних. Частні фонди, на жаль, ми тільки почнемо їх запроваджувати, тому люди, яких старість є зараз і старість настане незабаром, на них більше буде державного догляду. Державний догляд буде, коли наповниться скарбничка, а наповнитися вона повинна, якщо зняти, як я вже 10 разів сказав, податковий зашмур. Тоді люди почнуть краще платити податки і грошей стане більше, бо люди будуть ставати більш заможніми. От. Не враховуючи допомоги сім'ї, наприклад, коли у людей буде більше навіть грошей допомогти своїм стареньким батькам, в державі з'явиться більше грошей для того,
щоб доглядати. Також, повторюю, всі ці дома престарілих, і все це буде в приватних руках. Там повинні спеціальні засоби для того, щоб не зробити з цього там второй дом райсабеса, да, з 12 стільчиків, щоб не стало так, що хтось буде зловживати цим. Ну, для цього є спеціальні методи і заходи, які вже відпрацьовані. Це, як правило, нон-профітні організації, які доглядають стареньких людей. Повторюю, все впирається в гроші. Грошей нема, тому що людям не дають заробити грошей, тому і в державі грошей нема. І людей просто грабують, і на стан 17 року залишалося лише 18 мільйонів працездатних українців. На даний момент їх ще менше, і ну, ситуація вже катастрофічна. Катастрофічна. І треба срочно робити реверс і повертати людей, щоб люди хотіли працювати і заробляти вдома. Для цього їм треба дати можливість заробити насамперед. Ваша думка про рейтинг FIFA. Пан Василий Кисленко, я не відволікаюсь на FIFA і на футбольні чемпіонати в країні, яка напала на мою батьківщину. Розумієте? Мене не цікавить ні рейтинг, ні новини, нічого. І я, мене дивує, чому це цікавить вас. Мене це дивує просто. Мабуть, нас вчили по різним книжкам. В США на частку держави припадає 20% капіталу. Ну, при чому тут капітал? Ви що, Federal Reserve врахуєте? 40% землі. Ну, може бути, да. У нас багато парків, багато заповідних зон, військових баз, да. 42% електростанцій. Брехня. Немає у держави жодної електростанції або жодної роздаткової станції. Поштове обслуговування. Правильно, USPS є державною, пошта є державною, при цьому є FedEx, є UPS, і DHL і багато інших приватних. Значна кількість станцій телебачення та радіомовлення. Жодної немає станції або радіомовлення державної. Державними називаються так звані public, PBS. Можна сказати, що вона державна, але вона не державна. Вона це public broadcasting station. Це люди, якби вона у власності у громади, вона у власності у людей, і люди можуть там виступати або робити якісь освітні передачі. Повторюю, ви читаєте англійською мовою, бо я так розумію, що ви пішли десь російською або українською мовою, в перекладі це перечитали і вам там наперекладали. Сергій Овчаренко, you back, I'll be back. Пам'ятаєте, як сказав Шварценеггер? Сергій Овчаренко, це ВТР, давай, запрошую. Ти ж не злякаєшся, не втечеш, як того разу. Знов зник. Знов. Що ж ти деклайн? Що ж ти постійно відмовляєшся, а? Ти бачиш? Ну то чого ти коментуєш, якщо ти боїшся в ВТР вийти? Рустаме, вас запитували не про футбол, а запитували про загрозу нападу Україну після чемпіонату. А вона не залежить від чемпіонату. Я взагалі не розумію, чому ви прив'язуєте це до чемпіонату. Ваше відношення до ввозу автомобілів без розмитнення в Європі. Ну, вибачте, я за те, щоб митниці скасувати взагалі. Бо це ще один податок, це зашмур, це пограбування українців. Тому в мене абсолютно позитивне відношення до того, що люди заробляють гроші, їдуть, купляють автівку, яка їм до вподоби, і виходять на рівень сучасної людини, а не стоять в чергах на цих автобусних зупинках, ви мене вибачте.
А те, що це розмитнення ніхто не збирається прибирати, бо у них відсоток свій в цих Богданах і в Зазах і в цьому, то це вже інша справа. То це вас ще раз обдурюють, і ніхто на це не реагує. А яке в мене повинно бути відношення до ввозу автомобілів без розмитнення? Я повинен сказати: ох, які ви погані! Ви мито не хочете платити? Ні, я кажу, правильно і робите, друзі. Якого хрена платити цей, ну, пограбунок цей? Це безпреділ, який ввели в закон. Ви що? Потрібен якийсь інтелектуальний пул людей, що для теоретичних філософських дискусій, які були в США до прийняття Конституції, щоб люди опанували фундаментальні речі і зверху на них будували всю іншу логіку. Я не знаю, інтелектуальний пул, треба мережу власної системи освіти розбудовувати. Чим ми плануємо займатися? Ми будемо розбудовувати власні школи. Може, вони на початку будуть дуже маленькими. Може, 2 рази на тиждень, по пару годин, але люди в них будуть опановувати логіку. Бо, ну, логіка це дуже, ну, і чесність це дуже великий дефіцит, як я бачу. У нас у місті Семенихін хоче 12 липня зробити переворот, зсиває всю свободу у наше місце. А як це мер міста може зробити переворот в окремому місті, я не розумію. Що він якусь неукраїнську владу намагається встановити, чи що? Я взагалі не розумію всіх цих, що там відбувається у вас. Вам не подобається мер? Значить, нового мера оберете не Семенихіна. Та й все. Це робиться так. А як це робиться? Як це повинно робити? А що ви там приходите, колотите? Чому на автобусах люди з'їжджаються, я не розумію. Чому, коли людина каже, в мене претензії до нього як до начальника поліції, щось я не чую жодного поліцейського, щоб його захищав. А приїжджають люди, які кажуть, ми свого комбата не дамо в образу. Ну, так він каже, я ж як до комбата не маю ніяких претензій. А маю претензії як до очільника поліції. А які претензії? Значить, треба подивитися, які претензії. Якщо нема ніяких, якби, базісу для цих претензій, тоді можна сказати, ви зводите поклеп на людину. Це чесна людина, це чесний поліцейський, очільник поліції міста Конотопа, правильно? Войцеховський. А якщо там є конкретно якась людина з російським паспортом, ну там ходить там урчить по місту, а начальник поліції нічого з цього приводу не робить, тоді вибачте мене, тоді пан Семенихін має якісь претензії, які мають обґрунтування. На це треба дивитися, а не боягуз там Семенихін, не боягуз там, Леопольд, виході, зараз ми тебе будемо бити. Якісь там ці мусорні баки. Що це таке? Це не логіка, це емоції. А емоції не є логікою. А емоції не є правдою завжди. Приїжджають люди, якісь привозять, щоб захистити комбата. Це вже якесь щось. Коли я бачу автобуси, когось кудись везуть в Україні, все, в мене вже все там, ну, наполовину вже зрозуміло, що тут відбувається. Розумієте? А де мешканці, саме мешканці Конотопу, які в них претензії до мера? Чому їх саме цей мер не влаштовує? Який в нього. Далі, покажіть, будь ласка, його здобутки приватні, фінансові. Що він наколядував за цей час? Покажіть. Бо якщо хтось кричить про якісь колеса для Тойоти, там цей тундри, ну мені цього смішно. Я сміюсь з цього. Це все одно, що я людину побачу з хот-догом і почну кричати, що він буржуй, бо він хот-дог їсть. Покажіть, що він наколядував, що він там. Грошей вже напакував там, ну я не знаю, на місці мера міста такого, ну вже 1050 доларів повинен бути як мінімум десь відкласти. Щось же діляночку собі вже якусь прихопив, щось же там будує в якійсь заповідній зоні чи ще щось. Що мери міста роблять в Україні? Вони цим займаються, як правило. Знайдіть ці ознаки, тоді я скажу, да, це один з перевертнів,
Це зрадник національних інтересів, це не є людина патріот, це, хоч він і був в АТО, він зрадив якби своїх побратимів, він все це зрадив. Ну якщо у вас цього немає, мені недостатньо, якщо ви будете казати, що він там аферист, чи він ще хтось, бо я бачив багато людей називають аферистами, але при цьому немає ніяких наявних доказів того, що вони аферисти. Нема ознак аферизму. Нема майбахів, нема мерседесів, нічого нема, навіть БМВ нема. Що це за аферист такий, що він голосраки ходить? Я щось не зрозумів. Щось не те. Розумієте? Тому не треба тут кричати про перевороти якісь. Який переворот Сімінічин взагалі може зробити? Я щось не зрозумію. Що він нову владу якусь, конституційний устрій якийсь новий зробить в Україні? В Конотопі чи що? Окремо від України? Як це буде? А ще якщо, ну, якби оцінювати, якби традиції ВО «Свобода», коли вони кричать, що вони закінчують з владою олігархів там, або з 12 липня буде зовсім інша Україна, то я взагалі на це уваги сильно не звертав. Я не розумію, чому взагалі перейматися на. Я думаю, після чемпіонату не будуть нападати, тому що 16 июля зустріча Трампа і Путіна може потім. Ну, ясно. Ви, тобто, я поняв, ви всі дуже сильно слідкуєте за міжнародним становищем. А мост в Криму стоїть, і ніхто його не розбомбив. І я розумію, що бомбити ніхто не збирається. Бо нам цікаво, чи нападе, чи не нападе. Ну, добре. Конотопі хоче завершити революцію гідності. Не знаю, яким чином в Конотопі можна завершити революцію гідності. Ну, подивимося. Давайте час нас розсудить. Ну, що ми будемо зараз гадати? Зачем Раша куди-то нападати? О, нарешті я чую людину, яка вже зробила якісь висновки, які співпадають з моїми трошки. Вони самі знають, що для них можливий тільки політичний путь окупації, що мені постійно заявляють. Правильно, вони до цього ведуть. Вони ведуть до того, щоб люди розчарувалися, щоб люди навчилися тому, що нічого робити не треба, ніяких мостів бомбити не треба, бо Путін нападе. Нічого робити не треба, бо Путін нападе. Перший тур треба обрати корупціонера, бо Путін нападе. І взагалі не можна нічого протестувати або робити, бо Путін нападе, або картинка для Кремля. Треба сидіти на сраці і спокійно чекати, коли зневіриться все населення, всіх активних знищують, всі працездатні поїдуть за кордон, а тоді з іншими, які там більшість з них лише хоче ковбасу в холодильнику бачити, і їм там до одного місця, який буде прапор, потім прийде Путін. Мирно, абсолютно, політично, через своїх посіпак для початку, у вигляді якоїсь партії, яка візьме курс на братське об'єднання з братським народом, да? І покаже, от бачите, всі ці геї, і вся ця гейропа, і весь цей капіталізм, американський імперіалізм, вони раділи олігархів, ви бачите, ось, давайте назад, спам'ятаєте, як було класно, і все це вони зроблять. Тільки треба ще на сраці посидіти років 10 і все, до цього все прийде. На що їм, слухайте, танками чиїсь кишки на гусениці наматувати, це сучасний світ не розуміє і не добре. А вони вже все собі, вони подивилися, ага, реакція є. Добре, значить треба робити так, щоб там, де Захід нічого не розуміє, нічого не може зробити. Де Захід нічого не розуміє і нічого не може зробити. Це українська корупція. Вона повністю безкарна, вона повністю продажна. Так чому нам, цим аналітикам Кремля, стратегам Кремля, не використати таку прекрасний такий асет, як українська корупція? Чому? І все. Пане Сергію Овчаренко, ви знову щось пишете, а в ВТР ви вийдете чи ні? Думаю, до виборів Путін не зробитиме нічого, він очікує, що українці знову лохануться. Теж правда. Чому зараз щось міняти, якщо ось вибори, якийсь Рабінович може прийде, то взагалі нічого робити не треба. Можна і всі ці танкові екіпажі додому відправляти, якщо Рабінович стане президентом України. Та й все, і буде
Сам собі Рабінович. Як зупинити виробку лісу? Цілодобово вивозять зеленого лісу, нікого нічого не бояться. Тому що неможливо її зупинити, цю виробку лісу, поки не буде або влади, або щоб були зуби у патріотичних організацій. У патріотичних організацій нема ані зубів, ані влади. Зупинити виробку лісу можна, коли ми досягнемо, розвернемося, досягнемо або перемоги на виборах, тоді це дуже швидко зупиняється. Якщо ми перемоги на виборах не досягаємо, тоді нам треба досягнути достатньої могутності організації і незламності організації для того, щоб ми могли отак вийти прямий етер і сказати, що назвати конкретне прізвище і сказати, ще один вагон лісу перетне українсько там польський кордон чи який, тебе буде покарано. І все, і побачите тоді, що станеться. Ну до цього ще треба дійти. І це дуже небезпечно. Куди краще і цивільніше, і правильно отримати перемогу на президентських виборах. Тоді це, вже використовуючи державні ресурси, саме державні ресурси, зупиняється дуже швидко. І все це пограбування буде зупинено досить швидко. Так по гальмам дамо, що аж іскри підуть. Пані Любов Соловей ніяк не заспокоїться з частиною державного сектору в інших країнах. Пані Любов Соловей, заспокойтеся, будь ласка. Ті цифри, які ви читаєте, ви не розумієте, що є власністю. Якщо це парк, якщо це заповідна зона, то вона є державною власністю. Ну це не означає, що цю державну власність хтось дає в оренду, або розпоряджається нею, або для будь-яких капіталістичних інтересів її використовує. Ви не розумієте, що є власність в цьому сенсі. Тому не треба сперечатися і бігати по Вікіпедіям і набирати мені, який відсоток там державної власності, в якій країні. Повторюю, жодної фабрики, заводу, атомної станції, електростанції, приватних, тобто в державних руках, не повинно бути, бо це корупція. І неефективне використання ресурсів. А те, що у вас якби алергію викликали олігархи, це не означає, що всі багаті люди по всьому світу і всі такі погані. Ні. Ви дозволили, щоб у вас не було закону однаково для всіх. Коли зробити закон однаково для всіх, багаті люди будуть національною гордістю, а не національним горем. І хто у тих старих багатоповерхівках буде власником? Людина, яка захоче вкласти гроші і на цьому заробити гроші. А як ви думали? Як ви думали, на всьому світі все тримається? Все тримається на бажанні людини заробити гроші, стати більш заможним. Як правило, є деякі виключення, але дуже рідкі. Все. Якщо буде програма, де людина побачить, що вона вкладе 2 мільйони доларів, але отримає потім 8 мільйонів доларів через 10 років, так, ця людина прийде і буде вкладати. Так, добре, друзі, в мене вже час мене підганяє трошки. Хоча є час, ну, давайте. Крим – це Україна? Так, це Україна. І як повертати у державу виведене майно з України у Росію олігархами? Як повертати? Ну, можна війну Росії оголосити, наприклад. Можна порвати економічні відносини, що треба давно було зробити, і розірвати дипломатичні відносини.
Багато засобів є. Думайте, обирайте, яким саме. Хоч би кредити були доступні, щоб молодь купити могла ту квартиру. Якщо буде банківська система, така як в Америці, то тоді буде доступно. То що треба зробити? Треба зробити банківську систему, як в Америці. А якщо ця інфраструктура створена за гроші власників квартир, чи в вашому уявленні існують і можуть існувати лише ті будинки, які належать одній особі? Да, в моєї уявленні існують і можуть існувати нормально, щоб вони не розвалювалися на частини, лише ті будинки, які належать одній особі або одній юридичній особі. Да? Юридична особа – це теж може бути величезна компанія, якою борд директорів єю керує. А те, що власники квартир вкладали в будівництво цього дому, це є, ну, так вони ж заплатили за квартиру, правильно? Я вас не розумію, ви, чи ви не розумієте, чи що відбувається? Власники квартир гроші давали на що? На те, скільки коштує квартира, чи більше ще давали? Якщо давали більше і ніде не задокументували, ну то, якщо їм нема куди гроші дівати, то це їхня власна справа. А взагалі власники квартир, причому тут, що там будувалося, не будувалося. Власник квартири дав там 50 тисяч доларів за квартиру. Він, ця квартира в його власності. Все. Які ще питання? Тобто, якщо я прийду вже побудований дом і куплю квартиру, то я чимось відрізняюсь від того, хто купив квартиру, поки дом ще будувався. Я, ну, що ви придумуєте? Я не розумію. Яка проблема тут взагалі існує? Квартиру купив, квартира твоя. А інфраструктура не твоя. Інфраструктура того, хто тобі, кому ти повинен щомісяця сплачувати за мейнтенанс. Не розмовляй з дітьми таким тоном. Треба виключити занадто емоційну складову. Дякую. Пан Олександр Топілко, вам треба закінчувати звичкою давати мені вказівки і поради, як і що мені робити. Бо те, як роблю це я, емоційно, з матюками, привело нас до сьогоднішнього дня, привело нас до Конгресу, до рішень Конгресу, і зараз відбувається розбудова організації, і навіть відбувається підготовка до, ну, не чогось небудь, а президентської кампанії президента, кандидата в президенти багатомільйонної країни в центрі Європи. Це все до цього ми дійшли моїми емоціями і моїм засобом викладання матеріалу. Якщо ви знаєте, як краще це робити, робіть краще, а я поїду кататися на Дукаті. Я вже про це казав в минулому етері. Вже не перший раз ви мені кажете, як саме мені треба викладати інформацію або прислухатися до критики недоліків Конгресу паном Семенихіним. Ви писали пост, ви пам'ятаєте. Давайте, я емоції свої прикручувати не буду, а ви прикрутіть оце своє бажання когось наставити на путь праведний. Тому що ви, де цей путь праведний, самі не знаєте, а інших наставляєте. Дякую. Вам хочеться послухати когось більш цивільно? Валентин Наливайченко проводить свої етери. Будь ласка. Дуже ввічлива людина. Слово кривого не почуєте. Прийде корупціонер, який накрав гроші і купує будинки, які він не будував. Вони будуть побудовані з часів СРСР. Яке відношення вони будуть мати? Якщо він побудував, то я не проти. А він молодше побудовано, будуть сикуни мажори, будуть не мали дурниці, потрібно по кожному будинку розбиратися окремо. Пане Олексій, будь ласка, запропонуйте план, як ми по кожному будинку будемо розбиратися окремо. Будете сидіти і розбиратися. І мені цікаво, хто буде спонсорувати вашу діяльність, коли вам масло на хлібчик треба намазати, де ви підете, то хлібчик і то масло візьмете.
А скільки в Штатах побудовано мафію, не знаєте? Не знаєте, пан Олексій? А Лас-Вегас ким побудований? Лас-Вегас. До речі, сьогодні мафії не належить майже не одне казино. Лише в даунтауні, в старому Лас-Вегасі. Я потім вам... Скоро в мене буде стрім. Скоро ми з моєю дорогенькою поїдемо там, ну, як це правильно сказати? Бракосочетання, це шлюб зробимо. І я вам покажу стріп. Полоску так звану. Лас-Вегасі. Всі казино, яке аж запаморочитися можна від цієї краси, належать корпораціям. Sony, Disney, всім цим. Мафія вже їм продала. Мафіозі вже попродавали ці. І вони вже навіть ці старі зламали, вже нові побудували. А от пару стареньких, які ще за мафією, а зараз за нащадками вже мафії, вони залишилися в даунтані. Я вам покажу. Злочинці будували Америку. І я вам покажу, що вони побудували. І що стало з того, що вони туди заклали. Приїхали в пустелю і побудували. Ви всі правильні і грамотні. Ви всі будете по кожному будинку окремо розбиратися. Вам розбори головне. Вам не головне рівень життя. Вам не головне могутні збройні сили. Такі, що на джойстиках там два ботаники сидить, бах-бах, і батальйону сепарів немає. Вам це не головне. Вам головне розбори. Порозбиратися, покоперсатися. Хто не такий, хто не сякий. Чому? Бо я повинен відчувати себе краще за нього. Ну, я голосраки, але я чесний, ну, відносно. Ну, не рахуючи тих пару хабарів, що я заніс, що я використовував знайомих для того, щоб там водійське посвідчення або щось з машиною вирішити. Те я робив, те. Ну, я чесний, а оці, от вони, ми з ними розберемося. Ви що, не розумієте, що ви всі однакові? Просто у одних більше грошей, а іншим не так повезло, чи як це сказати. Чи були більш... лінощів було більше. Сьогодні провели перший мітинг по цим земельним податкам. Мітинг по податкам, і дайте спробую зрозуміти, що це взагалі таке. Це для чого? Я вибачаю. Мітинг по податкам. Ну, я пам'ятаю просто, щоб мітинг робили, щоб наш ответ Терзону. Або цьому, Чемберлену. Наш ответ Чемберлену і мітинг проводили. Мітинг проводили 12 сільчика, коли трамвай запускали. І всі хотіли, якщо читати книгу, не дивитися фільм, де там немає політичної складової, якщо читати книгу першої редакції Іфа і Петрова, то там всі оратори піднімалися на трибуну і хотіли сказати гарні слова відносно тих, хто будував депо, хто будував колію, да, хто ці трамваї запускав. Замість цього вони відкривали рота, і в них йшли слова про міжнародне становище. І потім вони спускалися з трибуни і не могли розуміти. Хотів одне сказати, казав зовсім інше. Так ви провели мітинг по земельним податкам, зрозуміло. Може і потрібні такі податки, але у нас виявилися депутати хитріше і майже максималку вліпили простим людям. Звісно, почали говорити, що виправлять, бо у людей просто немає грошей платити такі податки зараз. Треба розумно це любити, а не тупо наповнювати бюджети задля тротуарної плитки. Так, ну добре, тобто це у вас був, ну, як протестна акція. Ясно, то мітинг, мені здається, він такий на підтримку повинен бути. У вас була протестна акція щодо, ви проти податків на нерухомість, я правильно розумію? Бо у людей немає грошей сплачувати. Ну, це відбувається тому, що депутати живуть в своєму світі, а народ живе в реальному світі. І депутати, вони думають, що да, це у нас держава, і ми її розбудовуємо, і тепер, щоб її краще розбудувати, от давайте такий податок введемо. А в реалі країна давно пограбована, і в реалі, якби люди не їздили на городи і не сапали там ту свою картоплю, щоб вижити, то вони почали б виздихати з голоду. І, може, це б їх змусило вже взятися за вили і піти, і нахромити на ці вила цих депутатів і цих товстосраких всіх цих бариг. Ну, люди, замість того, щоб відчути справжній цей вже голод і перестати терпіти, вони їздять на городи, садять картоплю, і тому революція ніяк не може закінчитися, чи розпочатися, чи що.
бо ну, картопля багато часу теж уходить. Я з вами погоджуюсь, що спочатку люди повинні підняти треба рівень життя людей, а потім вводити якісь додаткові податки. На сьогодні співвласники багатоповерхових будинків все роблять за свій рахунок. Як все це передається в одні руки? Джуманіязова Параскева, вам дякую за класне запитання і відповідаю. Замість того, щоб печатати оцю лістик біля ліфту, да, клеїти і казати, коли буде збір цього ОБСЄ, ОБПП, чи як там його назвали. Замість цього, ви, як в всьому цивілізованому світі, сплачуєте maintenance fee. Якщо я плачу $1350 за своє житло, моє maintenance fee приблизно десь $80. Я сплачую щомісяця ці 80, наприклад, доларів. Це все передається в одні руки власника будинку, який перед законом відповідальний за те, щоб будинок був охайний, щоб нічого розбитого там не було, щоб ніякі труби там не текли, щоб усіх було 23 градуса по Цельсію в кожній кімнаті, щоб усіх було електричество в кожній кімнаті, щоб все працювало. Він перед законом відповідальний за це. Це в нього бізнес такий, в цьому він робить собі гроші. Він вкладає $40, отримує $80. Отак це працює. У вас голова не болить? Ви поїхали на роботу, ви приїхали з роботи, нормальний будинок, де не треба ходити ні на які зібрання ОБСЄ, ОБСПСП, ММБП, МММ. Не треба закликати до свідомості самих несвідомих боржників з третього поверху. Не треба збирати якісь кошти, не треба потім дивитися, ох ти падло, ти там не вкрала наші кошти. Оце от та з четвертого поверху, ото фарби набрала, ми ж всі кидали, а ну давайте все перевіримо. Нічим цим займатися не треба. Це все у світі сучасно називається одним словом – маячня. Ну я називаю це, щоб було краще зрозуміло, я двома словами це називаю. Я називаю це більшовицька маячня. Ну щоб зрозуміло вже було. Ви сплачуєте $80. У будинку, у білдинга є owner, власник, або фізична особа, або це по нерухомості величезна компанія, франчайза якась по всій країні, що там володіє, в Харкові володіє, в Києві володіє, в Черкасах володіє. Management company, real estate management company називається це. І вони дивляться, в них на зарплаті сидять сантехніки, власні, супервайзер називається ця людина. Ця людина, як правило, власник будинку, йому предоставляє житло. В цьому житлі він живе своєю сім'єю. Сім'я бігає, заробляє, а він живе безкоштовно. Це його зарплата. За те, що він супервайзер, він дивиться за цим. Він живе безкоштовно. Тобто сім'я, замість того, щоб платити $1300, вона їх не платить. Сім'я живе. Він живе безкоштовно, але йому треба щось їсти. Тому, як правило, він сімейна людина, в нього жінка працює, приносить якісь гроші, там ще хтось працює. Отак це працює. Цей супервайзер, в нього на першому поверсі, як правило, вони мешкають. Він ходить і все дивиться, щоб все було нормально. Сам, що він може, вчасно поміняв. Хазяїну показав рахунки з магазину «Нова лінія», де він поїхав, взяв там свяхів, шпакльовку якусь, фарбу якусь, все таке, що дрібне супервайзер зробить сам. Що більш серйозне, щось там по електриці, вже треба, може, відключити всіх на півгодини, ще щось зробити, то для цього є приватні фірми, приватні компанії, які працюють по всім фронтам, але в них є акаунт з цим власником будинку. Це власник будинку, в нього дискаунт, знижка, на те, що він тільки їх визиває. І він їх завжди викликає, вони приїжджають, швидко, професійно все зробили, бо це приватна компанія. Бо у цій приватній компанії власник теж одна особа. І цієї одної особи не будеш працювати будь-яко, а будеш працювати добре. Не потягнеш нічого. Нічого не потягнеш, бо в в'язницю він тебе відправить.
брехати не будеш, бо тебе звільнять дуже швидко. Зрозуміло? Ніяких жетлів, ніяких чухаючих репу оцих оцих ваших, от що ходять, щось там начебто ремонтують. Ні, це все приватне, тому воно ефективне, воно працює як швейцарський годинник. А ви не відволікаєтесь від часу своєю сім'єю, від свого відпочинку або своєї роботи. Бо виходите на роботу, щоб стати більш заможніми людьми. Отак воно працює. Все, що ви тут мені питаєте, все інше, це, ну, я вам поясню, як воно працює. А ваша робота, вона або обрати це, сказати, так, оце те, що я хочу. От я хочу дати ці 80 доларів, бо я заробляю 5 тисяч доларів на місяць, і забути. І не ходити ніякі зібрання. І нічого цього не робити. І не перевіряти, хто там що вкрав. Я заплатив, як всі люди. Я плачу за квартиру. Тобто квартира моя, але я плачу за мейнтенес, я плачу за електричество, я плачу там за інтернет. Це ж треба оплачувати ці послуги, правильно? Все. Я хочу так жити. Добре. Оце команда людей, яка каже, що буде так, як в США. Буде так, як в США. А чомусь в США емігрувало 100 тисяч чи мільйонів, а з США назад на 1-2, які наколюдували і тут владу війшли. Зрозуміло? Тому людина розумна повинна сказати, так, я хочу, щоб було як в США. Ця команда людей пропонує в цьому саме сенсі зробити так, як в найкращій економіці світу. Ніяких соціальних програм, соціальної справедливості, соціального захисту. Ні. Отак от. А вас зробити заможнім, і ви самі себе захистите. Коли у вас є гроші, вам не треба програма соціального захисту. Ви самі себе захистите. Чи є якийсь запасний план, якщо бубенчик продасться? Чи такий варіант неможливий? Якщо бубенчик продасться, ми, люди, які приведуть бубенчика до влади, повеземо його в ліс на пікнік. І державна охорона, служба державної охорони не допоможе. Це я обіцяю. Всі в Україні, Сергій Овчаренко, який ніяк не хоче виходити в прямий етер, але не може він нас покинути, але душа боліть і серце рветься. Він питає, всі в Україні самі олігархові, як глаза розкривати народу. Сергій Овчаренко, де ви мешкаєте, напишете мені в приват, я вам доручаю, значить, ваш квартал, або ваш район, або ваш обласний центр, і там будете ходити з людьми розмовляти. До речі, у нас в Конотопі буханка хліба коштує 10,80. Я не знаю навіть, що це означає. Я жодного уяви не маю, скільки коштує буханка хліба в Україні. Так, знову всі почали Сергієнко розмовляти. Тобто, ці Овчаренко. Так, пан Овчаренко, ВТР виходите чи ні, чи знову втечете? Пан Варнава, то може краще хай купить той будинок і відремонтує, по вашому хай зруйнується, сам ногами другому не дам. Правильно пані Катерина робить зауваження. Так, знову Конотоп і Сімінихін у нас. Сесія пана Ані Новак в Конотопі останні четвер місяця не обов'язково. Також закон дозволяє робити позачергові. Якщо ви пам'ятаєте цих людей, які протестували на Закарпатті, боже, вже забув, яке це було містечко, потім вони приїжджали на цей табір, ну, наметне містечко. Як же це маленьке містечко на Закарпатті називається? Де вони приїжджали, ну, де вони шини палили, ну, ви пам'ятаєте, то вони, їх вимоги були позачергову сесію скликати. На що їм сказали, що начебто це незаконно. Насправді це абсолютно законно. Тому не придумуйте якихось бюрократичних проблем.
Анна Новик, хватить тут вже жалітися на Семенихіна, він усе правильно робить, відкликайте депутатів, що саботують роботу міськради і блокують виділення грошей. Наведіться на провокації БПП та ляшківців. Ну, ви там, я думаю, розберетеся, хто там і що. Пане Рустам, які плани відносно реформування поліції, бо той стан, що є зараз, це позорське та на професіоналізм. Реформі правоохоронних органів, поліції та СБУ, в мене присвячений цілий етер, майже півтори чи дві години. Детально все я розказав, розписав. Будь ласка, шукайте. Там все розписано, як це буде робитися, якщо ми прийдемо до влади. Це буде, до речі, частиною політичної програми. І, до речі, хтось нещодавно розповсюджував саме цей етер. Перешкоджений греблями Дніпро у катастрофічному стані, чи знаєте ви приклади деглобалізації США? Ну, в США досить, якби, Environmental Protection Agency, EPA, досить серйозна організація, впевнена, що якщо ми до них звернемося за консультаціями, вони нам запропонують найкращий варіант в цьому випадку. Такі ви підтвердили, що може існувати власність громади. Де я це підтвердив і в чому, я не знаю. Відкрите акціонерне товариство, якщо це власність громади, ну то нехай буде так. Парк може бути власністю громади у вигляді того, що парк належить цій нації. Тому парк під протекторатом державних органів, і саме державні службовці працюють в цьому парку, чистять його там, дивляться, це все бюджетні посади. Якщо це є власність громади, то нехай буде так. Пані Анна Новік, я вас закликаю перестати тут агітацію або антиагітацію, пов'язану з Семенихіним. Будь ласка, це ми тут не тема Семенихіна у нас іде. Будь ласка, кого хто туди везе, вже одні привезли, тепер він везе, а ви там... Розбирайтеся без нас якось. А хто його захистить від тиску СБУ і його дітей? Під тиском ламаються усі. Легіони ще не сформовані, щоб захистили. Гарантій нема, тільки надія. Так, є здоровий глузд в цьому зауваженні. Я хочу, щоб в моєму місті мені не розповідали приїжджі, як мені жити. Пані Анна Новік, ви як, ну, в Москві так люди кажуть, да, понаїжджали там і все таке. Я таке чув, в Києві деякі теж російськомовні таке кажуть. Чому я в Сполучених Штатах Америки ніколи не чув, що хтось сказав, я от тут мешкаю в Нью-Йорку, а тут, щоб мені якісь поприїжджали і розказували, як мені жити. Ніколи такої сентенції не слухав і не чув. Ви себе не відчуваєте людиною планети або країни всієї? Якої планети? Ви себе відчуваєте громадянинкою України? Що це ваша країна? Що це не приїжджі, а це українці? Ви не відчуваєте це? Ви відчуваєте себе містечковою, да, в моєму місті? В моєму місті, щоб мені ніхто не казав, як мені жити? Та ви не живете там, ви існуєте. Ви там існуєте, в цьому своєму місті, занедбаному і нещасному. Я б на вашому місці йшов би на якийсь ризик, якийсь змін, бо вони можуть бути позитивними. Вже гірше бути не може. Я теж боюсь коментувати, бо ще в етер потраплю. Правильно, але в тебе, Євгеній, немає іконки, що ти можеш вийти, в тебе девайс не дозволить. Оце герой. Ольга Ліпінська пише, а зі мною вчора переписувався до першої ночі. Давайте, пане Овчаренко, всі питання, які ви мені вчора ставили, зараз почути від першої особи. Ну, як записатися у ці школи? Ці школи, щоб в них записатися, для початку їх треба створити. Ми тільки-тільки займаємося формуванням ще штабів. Вже коли будуть сформовані штаби, тоді буде при штабах у нас якби медична служба та благодійна служба, і ми, штаби будуть відповідальні за формування мережі школ
Слово школа може занадто гучне, це будуть фактично для початку класи, самі справжні класи, в якихось там приміщеннях, в якихось може навіть школах, які будуть нам давати таку можливість, де люди, як вечірні курси якісь чи щось таке, де люди зможуть приходити і навчатися логіці, історії України, історії УПА, ОУН, якісь військові там дисциплини будуть, багато чого буде. Економіку вивчати треба сучасно. То, що ми намагаємося закрити ту дірку, величезну дірку, яку залишила ця система освіти, яка у вас існує. Бо мені пишуть люди, діти носять ціле чемодани цих підручників і каже, я заглянув, а там все те, що мене вчили ще коли я в радянську школу ходив. Абсолютно нічого не поміняли. Абсолютно. Каже, то що ці діти, що вони винесуть з цієї школи? І носять, каже, такі важкі ці рюкзаки, що, до речі, нагадало мені, що американські школяри ходять з напівпустими рюкзаками цими в школу. І там особливо нічого немає. Сергій Овчаренко, я не побрід, зачем этот цирк, як чухан вигляжу? Ну так чого ви як чухан виглядаєте? То виходьте, не бійтеся бути собою. Ну я виходжу іноді не голений там і все таке. Чого ви боїтеся? Ви звикли до показухи радянської? Не треба. Покажіть нам своє обличчя. Давайте вас знову запрошу. Давайте. Покажіть своє обличчя. А, вже вирубився повністю, да. Вже все. Ну ясно. Скільки років повинні йти на пенсію громадяни, які живуть в нашій екології, чоловікам і жінкам? Ну, я скажу так, якщо у вас люди мешкають на 20 років менше, ніж в Сполучених Штатах Америки, то, відповідно, на пенсію вони повинні виходити не в 65, як в Штатах, а в 45. Ну, це ж теж ненормально. Тоді що? Тоді людина, скільки там, 18 років, поки навчилася чомусь більш-менш, 23-25, то це людина... працює 25-45, 20 років, тоді, якщо тільки 20 років, ну, ця прослойка, що люди працездатні, виходить, а решта пенсіонери, а решта ще не працездатні, бо вони ще не навчилися або не виросли, то це величезний тягар на ту працездатню, якби, частину. Чому двигають цей вік пенсіонний саме за цього, якби, фактор. І це ненормально. Тут треба не дивитися на те, щоб раніше на пенсію виходити, а дивитися на те, щоб люди жили 80-85 років, щоб це був стандарт. А в Штатах теж це не так дуже просто. 100 років тому середня довжина життя в Штатах, конкретно на Тихоокеанському узбережжі, була 49 років. І про це зараз жартівливо кажуть, ну що, ну пішов, вивчився, да, попрацював там, оженився, дітей наробив і вже в труну лягати, розумієте? Таке життя було. Життя було не фан. От. Ну вони з 49 років дійшли зараз до 80 ще моз. Так що, все залежить від... Тут же залежить від правильного менеджменту країни, природних ресурсів і захисту екології, захисту здоров'я людей. Себе можна тагнути, ти бачиш? Рустам правильно каже по ситуації в Конотопі, там БПП та Спартак Ляшківіць хочуть закону обраного мера скинути і поставити когось своїх злочинців. Ну, розумієте, поки цей постійно посада мера буде пов'язана з якимись можливими потоками або хабарями, то буде така завжди нездорова ситуація. Після того, як ми запустимо реаліті-шоу щоденне про якогось колишнього мера, який буде рекламувати, як він похудів на каторжних роботах, і будемо показувати прямо, як він йде в камеру та на ніч, як він виходить, на нього вдягають кайдани, їх заковують разом, от їх вісім, да, вісім іде, і за ними йде такий
такий з наглючою мордою охоронник, да, з помповою рушницею. От, і вивозять їм біотуалетик, і траса, що там у вас? Миколаїв, куди там? Да нічого нема. І вони кийками там все це роблять. І це показати, це шоу. Я думаю, що це буде. Ну, слухайте, їжа державна, одежа така полосата, державна, все державне, криша над головою державна, там нема про що навіть якби перейматися. І плюс ще здоровий засіб життя. Він покаже, наскільки кілограм він похудів. Там будуть фотки до того, да, в костюмчику такий на посаді. І після того. І я думаю, що після цього реаліті-шоу ситуація в Україні почне змінюватися досить кардинально. Таких декілька мерів можна, знаєте. І між ними змагання зробити, хто більше ваги втратить там за півроку чи за рік. Таке шоу телевізійне. Обов'язково, щоб вся країна бачила. Всі повинні це бачити. Всі, кому щось там на ум приходить, повинні це бачити, розуміти, да? Що вони ставлять, чим вони ризикують. І все буде нормально. А що ж, а якщо безкарність, то ясно, що кожен хоче туди потрапити і там займатися всякими. Так, почали тут розбиратися, ну ясно. Ладно, друзі. Все, так, одна банда, не одна банда, Спартак хто такий, той хто такий. Так, ось Іоанна Береза намагається щось питати в цьому натовпі. Так, Овчаренка, будь ласка, перестаньте втопити, бо караючий меч вас відправить зараз цього етеру, і ви більше не повернетеся. Давайте, заспокойтеся вже. Так, Рустам, доброго дня. Я хочу знати, якщо, а я впевнена, виграє Іван Бубенчик, він запросить Михайла Саакашвілі на должність прем'єр-міністра. Дякую. Я думаю, що Майкл Саакашвілі, незважаючи на всі ці помилки, які він зробив на, під час цієї боротьби з цією корупційною мафією, він залишається дуже ефективним менеджером і реформатором, це однозначно. І я впевнений в тому, що в нашій команді ніхто не бачить ніяких проблем з тим, щоб під час президентства Івана Бубенчика прем'єр-міністром був Майкл Саакашвілі. Тоді ця команда ще, я б сказав, швидше впорається з цією проблемою, злиднів, рабства, кріпацтва українців, яка зараз існує. Я впевнений в тому, що Україна буде змінена дуже швидко, і Іван Бубенчик як президент повинен виступати саме гарантом роботи команди. Тобто ту роль, яку мав Саакашвілі в свій час в Грузії, бо він був гарантом роботи команди реформаторів, зараз цю роль повинен на себе взяти справжній українець, справжній патріот Іван Бубенчик. А всі інші люди – це є наймані менеджери. Ну, він також, але всі інші можуть бути навіть і іноземцями, там, і неукраїнцями по крові, і тим завгодно. Аби вони ефективно робили, ну, будували або ремонтували цей будинок. Да? Це от, як оці багатоповерховки, про які ми розмовляли, це те ж саме. Прошу надати рахунок на допомогу на висування Івана Бубенчика. Так буде. Пан Олексій, рахунки є на офіційній сторінці, яка називається Іван Бубенчик. Також є група Іван Бубенчик, мій президент. Ви там також, я думаю, можете знайти рахунки. Тобто вони є в доступі. Я зараз, як би так, не спам'ятаю. Також на моїй сторінці ви можете побачити, є кампанія збору коштів на спеціальній платформі американська, яка називається GoFundMe. Там все дуже прозоро. Там буде видно, хто дав, скільки дав. І це все йде на майбутній рахунок, який ми відкриємо згідно українського законодавства. Рахунок, на якому Іван Бубенчик повинен накопичити цю заставу так звану. Хоча
Я не розумію, що це за застава, якщо її віддаєш, а назад вона не віддається. Тобто це теж якийсь незрозумілий пограбунок. Я так думаю, це просто якийсь безпреділ, але такі умови і інших умов немає, на жаль. Це так прийняла Верховна Рада України. Це вони більш розумно нічого не придумали. Семінихін мені подобається, але в нього трохи популізму. Якщо примкне до нас, ми це виправимо. Ну, Семінихіна, слухайте, Семінихін є якби членом ВО «Свобода», продуктом якби політичної платформи цієї партії і етичних норм цієї партії. Значить, ну, що можна зробити? Семінихін – це «Свобода», а «Свобода» – це Семінихін. Рустам, моє бажання Віталії прорекламувати Івана Бубенчика, у кого запросити PDF-формат на футболки. Дякую. Так, є у нас пан Олександр Саук, який був тут, до речі, в коментарях. Він з цими футболками займається, з Парижу, здається. З ним можете зв'язатися і за ці футболки все з'ясувати. Також ви можете написати, здається, Людмила Піліпішина, вона може щось про це знати. Вона теж десь тут дивиться зараз СТР. Усі тверезомислячі українці не вірять ні в які вибори в Україні, бо все одно вони будуть сфальсифіковані. Пан Ігор Максимюк, ваша псевдологіка є хрестоматийною, вона в тому, що коли ви кажете «усі тверезомислячі українці», ця сентенція є маніпулятивною і є псевдоаргументом. По-перше, ви за усіх знати не можете. По-друге, ніколи немає у всіх людей абсолютно однакової думки. Третє, ви маніпулюєте тим, що ви кажете «тверезомислячі». Тобто люди, які себе не віднесуть до цієї категорії, яку ви описуєте тут, то вони повинні відчувати, що вони тоді не тверезомислячі, якісь, може, ну, дурні або нерозумні, чи ще щось. Це маніпуляція і це псевдологіка. Те, що ви заявили, не є чимось, що варто навіть, скажімо так, звертати увагу. Фальсифікація буде намагатися відбуватися. Ми можемо запобігти цієї фальсифікації. Ми повинні сфокусуватися на засобах і діях по боротьбі з фальсифікацією, по викривленню фальсифікації. І дуже багато засобів вже запропоновано, наприклад, exit poll у вигляді, коли ті, хто вміють користуватися мобільними девайсами, фотографують бюлетінь, де вони проголосували за Івана Бубенчика, і скидують на сервер, який ми приготуємо до цього моменту, на спеціальний веб-сайт, який присвячений виборам Івана Бубенчика. Люди, які не можуть це робити, але вони повинні знати, що їх будуть на виході очікувати представники Української народної армії, які будуть слідкувати за ходом виборів, і до них можна підійти, і тоді, давши свої паспортні дані, щоб не було теж там фальсифікації, так, сказати, що я там громадянка там з такого села, там 56-го року народження, наприклад, я голосувала за Івана Бубенчика. Тоді вони введуть паспортні дані і теж те, що голос був відданий за Івана Бубенчика. І потім ми побачимо загальну кількість голосів на цьому сервері. І це буде видно всім. Це буде в публічному доступі. І зможемо порівняти цю кількість голосів з тим, які офіційні номера запропонує Центральна виборча комісія. Фальш буде видно одразу. Якщо там буде видно фальш, зрозуміло, що ми з цим не погодимося. І ми можемо перейти до досить серйозних і навіть радикальних дій, якщо корупціонери будуть намагатися зберегти свою корупційну владу засобом обману людей. Також це буде видно на весь світ. Весь світ побачить, як безсоромно вони намагаються сфальсифікувати, і для нас це буде, значить, фундацією для подальшого так званого запасного плану, який зараз я оголошувати не буду. Тому пан Ігор Максимюк, можете сидіти на дупі і плакати, і казати, що всі тверезомислячі
розуміють, що нічого не можна зробити, або ви можете сидіти з нами і розробляти плани на кшталт тих, який я зараз озвучу. Які заходи будуть вживатися щодо зажерти корумпованих попів? Ну, релігія, свобода совісті, вибачте, там чіпати особливо нічого не можна. Єдине, я вважаю, московський патріархат, треба зібрати докази, конкретні докази їх співпраці з спецслужбами Російської Федерації, і тоді дуже просто закривається весь цей, вся ця багадельня, а тут це слово точно підходить, багадельня закривається, і все це переходить у власність Української Православної Церкви. І все. А паству взагалі це не повинно цікавити. Яка різниця? Вони в Бога, в Ісусу вірять? Чи в митрополіта якогось московського? Це взагалі не повинно бути навіть питанням. Чим будуть займатися, задаваємо вами армія. Просвітницькою діяльністю, благодійництвом, захистом активістів та героїв бойових дій. Фізичним захистом їх від безпреділу влади, якихось там тітушок найнятих та інше. Також присутністю на виборах, біля виборчих ділянок, для того, щоб контролювати процес і дивитися, щоб не було брехні та фальсифікації. Також для захисту і оборони території України у випадку загострення ситуації на Сході і початку більш масштабної агресії Росії. Краще бути вже організованими, ніж бігати по хатам, по квартирам і намагатися щось створити в останній момент. Також завданням Української Народної Армії є перекриття аеропортів і шляхів на той момент, коли влада буде вже в руках народу і корупціонерам захочеться раптово поїхати в якусь відпустку на ті маєтки, які знаходяться за кордоном, на які вони наколідували за цей час. Я думаю, що це в наші плани не входять, щоб вони туди поїхали, а потім їх там по одному якось витягувати звідтіля. Набагато легше і ефективніше перекрити шляхи їх відступу, бо багато з них, я думаю, що до них будуть серйозні питання, і багато з них будуть заарештовано. Тому Українська Народна Армія також для цієї мети організовується. Бо всі інші тільки кажуть гасла, а організації як такової я не бачу. Рустам, а ви сам допускаєте думку, що Іван не переможе на виборах? Я вже про це сказав. Якщо Іван не переможе на виборах, то нам мести цю хату прийдеться не швидко і за допомогою там сучасної техніки, пилососів, там всіх цих компресорів, а, на жаль, за допомогою маленького віничка, але ми мести її все одно будемо. Просто від вас залежить, від вашого розуміння ситуації та єдності залежить, чи ми швидко приберемо цю хату, чи будемо ще довго її прибирати, але процес прибирання вже починається, все, досить, бо до цього ніхто не прибирав, до цього всі тільки бідкалися і плакали, як у нас брудно, але ніхто не прибирав. Мусорну люстрацію я не вважаю за приборку, це не приборка, це вийшло тряпочкою, помахало отак от і назад на диван. Ваше гостре слово, влучне матюки і колоритна мова мають сильний вплив для відновлення тверезого розуму. Я вам дуже дякую за всі ваші зусилля. Дякую вам за розуміння. Ну, я повторюю, я суспільство, де матюкаються всі досить вільно. Лише не матюкаються там при дітях або у публічних містах якихось, або там, ну, президент коли виступає. А в кінотеатр можна піти і подивитися, як знамениті актори всі матюкаються. І навіть Бред Піт.
ОСББ, ну дякую, мені все одно, що ОБСЄ, що ОББ, це мені воно однаково все, фейк якийсь, дисфункційний, дисфункційна організація для мене це. Я щомісяця плачу 360 євро за утримання будинку. Ого, в Європі у вас як, а? Ну то Європа, я тому і не пропоную Європу. Я невеликий прихильник європейських так званих цінностей. Я пропоную будувати вже справжнє американське ранчо. Бо українцям це ближче до душі. І щоб хтось тут платив більше, ніж, я не знаю, 150, там, може $200 за мейнтененс, я такого не чув, просто не чув. Ну, може, ви в якомусь дуже престижному там районі, щось там. У нас умудряться за $80 зробити те ж саме, що ЖЕК. Не умудряться, тому що у вас нема капіталізму. Коли ми принесемо справжній капіталізм, все стане на свої місця. Так, бачив я ці багатоповерхівки в США з тарганами та павуками. Ну, хоч щось нічого зробити, господарів діяти не може. Срач будинок, а гроші плати і ще раз плати. Я не знаю, що ви там де бачили. Таргани бувають деяких. Ну, як правило, це Брайтон Біч. І всі ці іммігранти, і всі ці єврейські власники. Ну, у них там своя якась культура. А ви потрапте в нормальне США, а не в Праджик, де живуть або іммігранти, або негри. І ви побачите, що все нормально і ніяких тарганів немає, бо за це штрафують, і нічого немає. І я не знаю. Америка різна. Америка буває різна. Є дуже неамериканська Америка. Їдьте на Брайтон-Біч, ви потрапите в Одесу часів Брежнєва. Там як час зупинився. Так, ну добре. Добре, бо я з вами забалакаюсь. Подивіться, як живуть Гуантанамо, а потім звідки біжать США і такі ж будинки, як Гуантанамо. Шановний пан Олексій, Гуантанамо – це територія США, якщо ви не знали. Гуантанамо – це територія США на території Куби, якщо ви цього не знали. Там знаходиться наша база морської піхоти і печально відома в'язниця для підозрюваних в тероризмі. Чачик, правильно. О, як я відстав від ваших коментів. Тячів, так, тячів. Цьому ефіру оцінка нейтральна через квартири і будинки. Пан Олексій, ви думаєте, мене цікавить ваша оцінка моїх етерів? Чи що? Ви головного не можете зрозуміти, що із-за вашої оцієї догматизму, що ви не чуєте, що вам людина каже, а ви в своєму як вперлися і сидите. За вашого догматизму ви живете дуже погано. Відкривайте мозок, відкривайте свою свідомість і оцінювати мої етери не треба. Я тут не на змаганнях якийсь, або конкурс якийсь, або ще щось. Если сделать все по американской системе, это миллионы рабочих мест и куча возможностей для бизнеса любого уровня. Саме так, пане Сергій. Українців треба визволити. Вони повинні бути вільні і вирішувати, що вони хочуть, як вони хочуть і коли вони хочуть. І мінімальне втручання держави. Ось і все, що я пропагую. Звертайтеся, надам посилання на етер про реформу МВД. Юлія Федорова. Будь ласка, звертайтеся і подивитися, де я досить детально описав, що робити з поліцією СБУ. А була хоч одна одненька думка від США про пана Бубенчика, кандидата? Не пролітала?
Думка від США в якому сенсі? США це не особа і не людина. Яка до як я можу почути якусь думку від США? Розумієте? Це росіяни так кажуть. Вони кажуть, США іспугалась, Росія напугала. Оце у них воно як асоціюється з якоюсь, я не знаю, там може особою. Спочатку треба набрати обертів, потім з'являться і оцінки. Автозаз. Рустам, твоє бачення, автомобілі будування і виробництво двигунів. Запровадити американську систему економіки і все з'явиться саме. З'являться фонди, зацікавлені в розвитку науки. Вчені перестануть втікати за кордон. Всі розумнички, вони за кордоном, якщо хто не знає. Фактично всі. Та що вчені, співаки тікають і всі талановиті люди тікають, то про що казати? О. Вчені почнуть нарешті щось творити, бо нічого не твориться. Знайдуться entrepreneurs, тобто бізнесмени, які захочуть вкладати навіть в ризиковані якісь проекти. І тоді з'являться у нас і автомобілі нормальні, і двигуни, і все. А автозаз? Кастрюлі повинні робити якісь, я думаю. Сковородки якісь такі круті, знаєте, щоб так там все однаково нагрівалося і нічого не прилипало. Я думаю, що автозаз може це потягне. Може. Може. А це ще й державне воно, да? Ну, треба розпродати його просто, то все. І закінчити, скасувати ці митниці і ніяких розмитнень взагалі. Що вони пропонують? Яка захист власного виробника? Кого? Всі на запорожцях повинні їздити чи що? Він же одноразовий. Він же 60 тисяч кілометрів проїжджає, і потім його викинути вже можна. Як же ми можемо жити до 85, якщо нас пічкають хімічною їдою? Для цього є спеціальна державна адміністрація, яка це контролює. В Україні цього фактично немає. Тому, на жаль. Частіше кажи про каторгу, хай звикають до самої думки про це точно, да. Ні, ну там ми будемо робити що? Ми не будемо, ці каторжні роботи, вони не будуть якісь там, що як в Радянському Союзі, людина зникла, кудись в Сибір там вивезли, ніхто не знає. Ні, там будуть оператори, журналісти, все будуть показувати, реаліті-шоу будуть, там будуть свої популярні колишні мери, колишні судді, колишні прокурори, в них будуть там... ну, глядачі, фани їхні будуть навіть, там, будуть їм там надсилати якісь там, я знаю, подаруночки і все таке. І це ми зробимо обов'язково. Ми будемо дуже популяризувати цю субкультуру колишніх можновладців, які на каторзі зараз будуть між собою змагатися, щоб було більше лайків, там, щоб було більше прихильників. І показувати, як вони похуділи, як вони краще себе почали відчувати і все. Працювати будуть по 12 годин. Ніякого 8-годинного робочого часу не буде. Слухайте, я працюю 14. Вони будуть працювати 12, я думаю. Та й все. Да, здоровий образ життя. ЗЖД, чи як там правильно. Засіб. Я вже сказав, з приводу прем'єр-міністра, кабінет міністрів повинен очолити така людина, як Саакашвілі, наприклад. США хіба накопичені пенсійні внески не передаються в спадок? Так, передаються. Як це вони не передаються? Це власність людини, яка накопичувала це. Якщо людина помирає раніше часу, то це передається в спадок ну, дітям. Щоб була добра пенсія, треба дозволити на теренах України працювати американським інвестиційно-пенсійним фондом під гарантії держави. Так, прямо так, В'ячеслав Харченко. Саме це я пропоную. Я пропоную також пенсійну реформу, де буде так, як в Сполучених Штатах Америки, де є частинка, яку тобі гарантує держава, після того, як ти платив податки 10 років. Я платив податки більше, ніж 10 років, в мене вже є гарантованих якийсь там... Не пам'ятаю, скільки на сьогоднішній день, але моє Social Security, ну, $600 на місяць мені заплатять. Я можу вже їхати в Україну, писати книжки і жити на $600 на місяць, якщо на то пішло, на сьогоднішній момент, правильно? Але
До цього людина ще повинна мати можливість користуватися накопиченим фондом. Він під гарантією і під контролем держави. Ти не можеш звідти забрати просто так гроші. Ти можеш звідти раз забрати гроші, я пам'ятаю, щоб придбати будинок новий, бо це дуже важлива подія в твоєму житті. І якесь там ще emergency, якщо хтось там загинув чи щось таке. Я свій забрав теж під emergency. Я свій забрав і віддав на те, що потрібно було фронту там і на військове знаряддя і все таке інше. На жаль. Тепер в мене нього нема. Я зробив дурницю по американським стандартам, зробив велику дурницю. Зараз би там було вже багато грошей, бо воно накопичується, воно там, там відсотки такі шалені набігають. О, це теж саме зробити в Україні, і воно повинно бути обов'язково з участю американських саме фондів, саме стабільних, і, звісно, що воно буде там в твердій валюті. Тоді старенька людина, коли вона виходить на пенсію, вже людині все одно, який тут Ляшко щось придумав, чи ще щось, бо більша частина її пенсії в твердій валюті. Вже не цікавить її фінансова політика держави Україна, якщо там хтось прийде і після реформаторів знову щось намутить. Чому? Тому що її 80-75% щомісячного виплати пенсійно в твердій валюті. Не залежить від ідіотства якихось місцевих придурків. Зрозуміло, так? Цього пенсіонери, цього старі люди, а ви всі станете старими людьми, ви повинні розуміти, що ви, як вам це подобається, не подобається, ви всі будете в цій категорії. Старі люди в Україні цього не мали ніколи в житті. Таких гарантій вони не мали ніколи в житті. І ці гарантії будуть надані. Ну, для цього треба, щоб прийшли реформатори. Рустам, ти 100 разів ефективніше працюєш безкоштовно за усі наші землі з точки зору інформування і виховання, і просвітницької діяльності. Дякую. Дякую, пан Ігор. Роблю, що можу. Якщо кожен з нас буде робити, що може, і як може, і на тому ділянці боротьби, де може, я думаю, що ми отримуємо досить серйозні наслідки нашої діяльності. Сподіваюся на це. Україна не дозволяє перекидати долари на чужу картку, а за гривні є звіт на сторінці Бубенчика. Та? А я не знав, не дозволяють, так? Да? Ну, в них там багато, да, цих комуністичних заборон. І то не можна, і це не можна. Це ідіотство якесь, так? Да? Ну, дивіться, або кидайте на гривневий рахунок, або кидайте оце GoFundMe, там з будь-якої країни можна, здається, перекинути. Бо там я бачу багато, хто кидає по 5, по 10 доларів, то це, ну, здається, що це саме з України кидає. Ти у нас на противагу дебілізації країни від Мухарського. Антіна Мухарського я дуже поважаю. Дякую. Рустам, який план дій? Тобто, що особисто мені треба робити зараз? Зараз треба для початку, для того, щоб ви могли розмовляти з людьми, вам треба подивитися деякі мої етери. Ну, я розумію, там важко розібратися. На Ютубі є багато того, що люди вибрали вже якби головне, і можна подивитися. Зрозуміти всю ідею, зрозуміти всі ці ідеї. І також ознайомитися з результатами роботи Конгресу. Чому? Зрозуміти, чому збирався цей Конгрес. За яким принципом збирався Конгрес. І яке рішення прийняв цей Конгрес. Тобто ми готуємося нарощувати зуби, щоб боротися з цією мафією, яка захопила владу в Україні вже багато років. І роблять вони карусель, начебто вибори для західних спостерігачів, ну і для народу. А насправді це на манежі одні і ті ж, да? Три напьорська вони крутять і все. От. Тобто ми зуби точимо і готуємося до покарання, до справжнього покарання, згідно рішень Конгресу, кримінальних злочинців, справжніх кримінальних злочинців, справжніх вбивць та катів українського народу. І також паралельно ми зазіхаємося на вершину цього їхнього олімпу у вигляді справжньої альтернативи народного президента Івана Бубенчика, кандидата, народного кандидата. Зараз треба розповсюджувати інформацію. Засоби масової інформації у них, і вони мовчать. Вони мовчать абсолютно, лише вони трошки там приоткривають свою пельку. Єдине взагалі про Конгрес і про наш рух, єдине було
декілька секунд в етері першого каналу, прямого каналу чи першого, я не пам'ятаю, прямий, здається, да? Де всесвітно відомому блогеру Андрію Дзиндзі надали слово, де він розказав, як радикали і неадеквати на нього напали в чеському готелі, а чеські фашисти, власники адміністрації готелю, вигнали його на вулицю. Це було єдине, розумієте? Тобто цим вони надають час, а просто подивіться, жодного, мовчанка повна, повна мовчанка. От. І треба розповсюджувати на даному етапі інформацію і розмовляти з людьми, і люди, які хочуть долучитися, ну я повторю, наша організація, вона на самофінансуванні, ми сплачуємо 5 приблизно відсотків того, що ми заробляємо, хто де по всьому світові. І ми чим відрізняємося від інших? Ми гуртуємося всі по всьому світові. Тобто одна з гасел нашої організації, що українці, українська нація – це є глобальна сила, а не просто якась етнічне угруповання людей на території України. Ми є глобальною силою, дуже багато мільйонів українців мігрувало, але вони пам'ятають, звідки вони. І вони з любов'ю і співчуттям ставляться до своїх співвітчизників. І ми не просто тепер якась організація, яка політично жебракує і просить діаспору, дайте нам грошей на фронт, дайте нам грошей на те, допоможіть там тому, допоможіть цьому. Ні, ми гуртуємося в цей час робити все абсолютно разом. Тому що, якщо ми це все зробимо, і воно запуститься, то нам цих злочинців треба не тільки на території України покарати, а також на території фактично всього світу. Знайти їх, те, що вони вкрали в українській нації, в українській державі, в українського народу. Все це повернути, всіх їх повернути для справедливого суду. Для цього нам потрібно не просто мати якусь там агентурну мережу, нам треба мати підтримку українців цьому світові. І ми всі разом повинні це робити. Тому це перша організація, яка абсолютно об'єднує як діаспору, так і людей, які ну, на собі це лихо якби відчувають на території України. Це перше. Друге, ми we take a shot, тобто ми будемо брати шанс замаху на Олімп. Там, де вони крутять ці наперски у вигляді фейкових цих виборів, ми будемо намагатися, щоб прийшла справжня альтернатива у вигляді справжнього майдановця, справжнього захисника батьківщини, а не когось, хто там лазив, популістичні заяви давав на грейдерах там або там на майданах, або ще щось. Зрозуміло, да? От. Це все треба просто з людьми спілкуватися. Не треба намагатися зробити забагато. Просто спілкуйтеся з людьми. Те, що ми пропонуємо, те, що ми несемо, це є здоровий глузд. І всі люди здорового глузду до цього здорового глузду обов'язково долучаться і приєднаються. А люди, в яких немає здорового глузду, люди ірраціональні, люди занадто темні, забиті або обмежені розумово, так вони і не потрібні, бо від них нічого і не залежить особово. Це для розбудови організації. І далі ми починаємо продовжувати агітацію. Далі почнеться предвиборна програма Івана Бубенчика. Іван буде пересуватися поряд території України. Івану спробуємо обов'язково зробити стажування за кордоном. В моїх планах, в моїх мріях зробити так, щоб Іван потрапив в зал незалежності в місті Філадельфії. Щоб він побачив справжню декларацію незалежності, щоб він зі мною пройшовся, трошки подорожував американськими landmarks різними, тобто і пам'ятниками, і державними будівлями, і щоб він якби вивчив і зрозумів американський шлях досягнення незалежності і права досягнення щастя кожним окремим громадянином. Я вважаю, що це абсолютно важливо для нього, як для кандидата в президенти України, для нього пройти такий якби курс, чи як це правильно назвати. Також є запрошення, щоб пан Іван їхав і зустрічався з парламентарями та знайомився з роботою урядів
країн, розвинутих країн Європи. Вже такі запрошення є, але зараз ми випрацьовуємо загальний план, як це все буде відбуватися. У нас абсолютно мінімальні кошти, у нас все абсолютно прозоро. Ви можете бачити фактично, скільки у нас грошей на предвиборчу програму та заставу. Їх дуже мало поки що, але сподіваємося, що поступово зараз це будемо ми розкручувати далі. І справедливість переможе. Треба купу народу на виборчій ділянці. Готова на одну. Мене візьмуть, там, де бюлетені рахують. Так, да, обов'язково всім треба бути присутніми і контролювати процес. Що дасть кількість голосів на сервері? Я вже пояснив, що, на що ви задаєте це питання. Кількість голосів на сервері дасть нам кількість людей, які повинні бути в офіційних звітах. В офіційних звітах повинно бути не менше цієї кількості. Якщо в офіційних звітах буде менше кількості людей на сервері, то це вже ознака шахрайства, що не зрозуміло. Причому тут хто буде за кого голосувати, я спілкуюсь з людьми, вони будуть за Порошенка, ну хай голосують. Причому тут це? Вам пояснили конкретно, для чого це треба. Питання, що в одному з легіонів я буду робити? Пані Ірина, я вже пояснив, що треба робити. Треба не очікувати вказівок, а пропонувати ініціативу, отримувати на них погодження і впроваджувати їх. Московський патріархат багадільна. Ну так воно і є. Тут слово це, знаєте, все життя я чув це слово і не знав, куди його правильно застосувати. От московський патріархат багадільна, ну це ідеально. Ідеально воно просто, це слово туди підходить. Завтра що? Знову Майдан? Пан Олексій, у вас взагалі все нормально з прийняттям світу навколо вас? З адекватним сприйняттям інформації, чи ні? Який Майдан? Ми пропонуємо, щоб без Майданів зробити все, як треба. Ключовою перешкодою пасви московського патріархату є мова спілкування. Все інше ілюзії, так вважаю. Та слухайте, там коли цей поп щось бубонить, там взагалі не зрозуміло, якою мовою він це робить. Я думаю, що це не проблема. Захочуть, підуть. Не захочуть, хай дома сидять після розгону цього московського патріархату. Чемодан є, вокзал і Росія, всі ці три якби штуки існують. Автори Євросила, акція, дороги перекривають. А чого ж вони їх перекривають? Там же вже майже все вирішено. Вони ж таки етер робили, що вже ось перший крок 25-крокового процесу вже розпочався за 4 роки. Нащо ж їм щось перекривати? Чи замовлення вже отримали, що знову хтось іде і треба перекрити, щоб зашкодити? Ну там тільки дві причини можуть бути, більше не буде. Ці автосила, це ще щось. Рустам, що робити з Донбасом? 90 населення, явні сепаратисти, як це викорінити? Це викорінюється тим, що рівень життя українця становиться в 3, а то в 5 разів вище, ніж рівень життя росіянина. І ви побачите, що станеться з сепаратизмом. Він зникне як явище. Він зникне як явище. Рустам, Сергій Стерненко погодився на вашу пропозицію? Ні, Сергій Стерненко поки що чомусь мовчить. Не знаю, чому він мовчить. Ну, що я можу зробити? Я ж не можу кожному запрограмувати те, що тут є. Якщо б я міг підключити кабель, як комп'ютери, да, і все, що тут є, запрограмувати, то я думаю, що за місяць програмування у нас була б вже багатомільйонна армія. Ну, я цього не можу зробити. Людям треба час, щоб зрозуміти. Людям треба час, щоб зламати якісь стереотипи свої. Людям треба час, щоб запевнитися в тому, що якась теорія або щось хтось там нашептав на вушко, да, що Ташбаєв там аферист чи ще щось, щоб ця підозра, вона нарешті, ну, якби, ну, людина знайшла докази, що це було безпідставно. На це треба час, на жаль. Часу мало, ну що поробиш. Сергій, якщо не погоджується, ми по-любому в Одесі когось шукаємо. Нам треба для 4-го легіону командир.
В Дніпрі зараз розглядаємо кандидатуру Львові, розглядаємо і також очікуємо, що хтось ще буде щось пропонувати. Бо командир легіону – це найважливіша посада. Від цього буде залежати клімат в самому легіоні і діяльність самого легіону. І командир – це найважливіша посада. Я краще буду командира півроку вибирати, але оберу більш-менш правильну людину. Хоча все одно вони поки що всі будуть виконуючи обов'язки і затвердження на посаді, і призначення звання відповідного буде робити другий Національний український конгрес. По результатам роботи. Бред Піт матюкається, та і Анджеліна Джолі матюкається. Вони всі матюкаються. Це частина мови. Це не проблема в Штатах. Це є частина мови. Як ви ставитесь до того, щоб суддів, які саджі патріоти, повинні самі сісти? Ну, якщо суддя виконує чиєсь замовлення, то звісно, що він повинен, ну, не сісти, а в шоу. Його треба в шоу, це реаліті-шоу. Як каторжні роботи змінили моє життя? Я вже навіть назву придумав. У нас є шоу в Штатах, як лотерея змінила моє життя. Там показують людей, які були бідними, і раптом там 280 мільйонів виграє людина в лотерею. Да? І, або які дурниці вона робить, або як розумно вона вчиняє. А в нас буде реаліті-шоу під назвою «Як каторжні роботи змінили моє життя». І будете дивитися, як вони похуділи, як вони почали вивчати економіку світу, права людини, да? Вивчати, що треба з повагою ставитися одне до одного, а то можна, ну, по мордяці отримати. Це буде реаліті-шоу по телебаченню, буде йти, буде дуже популярно, я вам гарантую. Шоу буде дуже популярно. Все правильно говориш, Рустам, але не з нашим народом. Більше 60% рабської психології. Ну і що? А ви думаєте, яка кількість народу міняє уряди і міняє державні устрій і економіку і все? Як ви думаєте, який відсоток народу? 2% максимум. Уявляються кіно, мери в черзі стоять, дивить на касті. Моє вітання. Пані Рустама, на вашу думку, чи є в нас критична маса, яка буде справжньою рушійною силою? Якщо її немає, то коли вона з'явиться, з яких обставин? Маса критична є, але її немає. Тобто, відповідаючи на ваше питання, її ще немає. Ці люди є по одиниці, кожен займається своїми справами або займається діяльністю, яка ні до чого не призведе. Ну, вони вірять те, що вона призведе. Розумієте? Вони вірять в те, що ця діяльність там, або ці мокрі печатки, ці тергромади, або політика там ВО «Свобода», що все державі забрати і все буде нормально і стане там, або коханівського націократія, да, що там зробити таку економічну модель. Ці люди всі є критичною масою, але вони всі зараз розпорошилися по цим лженапрямкам, по цим напрямкам, які ні до чого не призведуть. Занадто багато людей захопилося утопіями або імітацією боротьби. Коли ми зведемо все разом, коли ми побудуємо хоча б перший хребет, перший кістяк організації, і коли ми продемонструємо результат, а результатом може бути, повторюю, або поява бубенчика в бюлетнях, це вже результати досить серйозні, або, наприклад, виконання вироку Українського народного трибуналу, це буде резонансніша подія, це буде неадекватно сприйнята багатьми подія, але це буде подія, але це буде результат. Але це буде перша організація, яка за 5 років фактично покарає кримінального злочинця і продемонструє, що справедливість в Україні все ж таки існує. То це призведе до величезного підйому духу, до прозріння багатьох людей, які переоцінять свою діяльність, переоцінять ті програми, які їм хтось запропонував, і побачать, що вони не є дієвими. І ці люди захочуть стати частиною дієвого руху. І тоді всі ці люди будуть з нами. І от тоді стане
народження критично цієї маси. І далі треба просто чітко по плану продовжувати. І ця маса буде ставати більше і більше, поки з розумною політикою, з політикою, до речі, роз'єднання противоборствуючих сил наших опонентів, ця маса переможе обов'язково. Реаліті-шоу «Зміст позбавлення волі» – це неповторимо. Правильно? Ми дуже оригінальні, ми дуже, ну, слухайте, я пішов в Україні шляхом таким, як йшли всі, да? Треба було Ruta News як агентство новин зареєструвати. Я пішов, зареєстрував, заплатив там 2000 гривень за це, чи 4000 гривень. Пішов, зареєстрував, отримав всі ці грамоти. Да? Треба було піти в банку, відкрити рахунок. Пішов, заплатив грошей, відкрив цей рахунок. Треба було зняти приміщення. Пішов, зняв приміщення, сплачував там, я не пам'ятаю скільки, ну так, $1000 чи скільки сплачував за це приміщення. Сам покрасив там щось зеленим цією фарбою, щоб комбіновані зйомки. Рік сидів в кабіні цього траку, щоб заробити на обладнання. Заробив на обладнання, заплатив мито, привіз в Україну, все, сидів з хлопцями, своїм братом, з викруткою в руці, всі проводив, все це підсоєдняв, запустив цю Ruta News. Півроку пішло на запуск, ще півроку вона працювала. Я сказав, півроку працює, якщо суспільство не підтримує цей проект, я сам його не потягну. Він мені коштував $3000 на місяць. Я повинен був постійно не вилазити з траку, щоб забезпечити роботу цієї Ruta News. Ми зробили 13 чи 14 новинних випусків. Вони професійні. І я вдячний всім, безвиключно всім людям, які приймали в цьому участь. Деякі отримали зарплату, бо їм треба було займатися цим і ще приносити шматок хліба додому. Деякі робили взагалі безкоштовно лише якийсь свій час для цього. Ми всі старалися, але це не спрацювало. Нас не почули, нас не підтримали як проект. Це... Я був вимушений це закрити і продати, розпродати це обладнання, і багато грошей на цьому своїх особистих втратив. І було це дуже емоційно неприємно, і всі були дуже в розстроєних чувствах, і все. І потім Facebook впровадив нову технологію, і сьогодні мене дивиться в сотні більше людей, ніж дивилося Ruta, і мій меседж, те, що Ruta, вплив Ruta, який був на населення, і вплив, який сьогодні, ну вже ви вже не знайдете обласного центру або районного центру, де не чули про конгрес, де невідомо ім'я Івана Бубенчика, да? Або також багато людей вже чули про неадеквата, якусь дуже таку харизматичну і незрозумілу особу, як Рустам Ташбаєв. Розумієте? Так що ми вміємо вчасно зупинитися, якщо ми йдемо неправильним шляхом. Хоча він такий всім зрозумілий і звичний, і саме так треба, всі кажуть, да? Але ми можемо зупинитися і знайти якийсь інший вихід. І ми це будемо робити. Так що реаліті-шоу, зміст позбавлення свободи, ну це буде обов'язково. Це буде обов'язково, особливо з каторжних робіт. Люди повинні бачити прогрес. Прогрес там збавлення зайвої ваги з тіла, наприклад. Обов'язково. Що робити людям моєго покоління, яким зараз приблизно 35 років? Я працюю з 27 років, у мене около 2 років оф стажа. Боюсь, я не встигну заробити на пенсію. Чому? Чому ви не встигнете працювати на пенсію? Ви що, в 45 років збираєтесь на пенсію вже виходити, чи що? Працюйте собі спокійно, буде вам пенсія. Прямий канал Порошенка, ну хто б сумнівався. Де ще дзиндзю покажуть? Хто ще пригріє маленьке це поросятко? Він так хрюкнув. Ви чули, як він хрюкнув, як на підлогу?
Він так хрюкнув якось, аж всі злякалися там, в тому чешському готелі. Я потім відео дивився, я був в шоці. Він там щось кричав мене за спиною. Я повернувся, може, щось відповів. Ну він такий: пан Ташбаєв, чи як вас там? Ну коли мене отак називають, то мені повертатися. Щось бажання ніякого немає, пішов собі далі. Ed River, знову ви мене питаєте одне і те ж питання. Ви до цього питали: Рус, чому ти не підтримуєш Савченко і Торнадо? По Торнадо, я так розумію, ви вже второпали. Тепер ви мене починаєте питати, чому я не підтримую Савченко. Що я не підтримую відносно Савченко? Те, що Савченко зараз сидить в в'язниці, я проти цього. Те, що Савченко дурепа, я за це. Вона дурепа, вона нерозумна людина, вона наївна, вона типовий представник. Типовий представник громадянина України, який не довчився, не довторопав, не зрозумів, має подвійні стандарти. Тому що казати «Привіт, Саша», цьому, як його, цьому очільнику так званому, так званих ДНР, воювавши на фронті начебто, да, і будучи там героєм України, це подвійні стандарти. Людина цього не розуміє. Людину не навчили, не привчили. По Майдану вона бігла, то вона майданців закривала як крилами, то вона беркутовців закривала як крилами. Це що, нормальна людина? Це людина невизначена. Купа штампів, купа подвійних стандартів. Що сказати, не знаю як. Як сказати, не знаю. Як думку свою довести, не знаю. Їй треба йти в школу, я їй сказав. Після того, як вона вийшла, і перших 2-3 маячні заявили, і всі почали в ній розочаровуватися, я сказав, їй треба прикрити пельку та йти в школу. І треба отримати базисне знання. Після цього вже, користуючись своїми патріотичними почуттями, вона може зробити якусь різницю, якусь користь цьому суспільству. Вона замість цього: о, ну давай тепер з сепарами, щось там буду, щось там. Я не вірю в те, що там справді вона могла щось зробити, або там завалити, або ще щось. Я в це не вірю. Но її діяльність, ну я не бачу там розумну людину. Я її не підтримую, не проти неї. Це просто, ну, для мене городської сумасшедшої. Як я повинен відноситися до городського сумасшедшого? Ну, як до городського сумасшедшого? Та й все. Робити з неї якогось політика, якогось діяча, який розуміє, що вона робить. Ну, вибачте, ну, в мене мій розумовий розвиток, ну, не дозволяє на це погодитися. Я сам неадекват. Я сам можу іноді щось чорити, але я, в мене прораховані всі ці кроки, я знаю, для чого я це роблю. Когось розбудити треба, десь треба, може, атмосфера трошки напружити, десь на конфлікт навіть піти, але в мене все прораховано. А Надя Савченко, якщо сяде за покерний стол своїм серцем і своїми замашками, то кармани її будуть пусті через півгодини. Ось чому. Причому тут підтримуєш, не підтримуєш. І що за провокативні постійно питання? Чого ти не підтримуєш там Торнадо? Тобто ви питанням вже встановлюєте якийсь факт. Це є маніпуляція. Не треба мене на це слабо брати, будь ласка. Ви когось підтримуєте? Підтримуйте. Причому тут я? Це 2 тижні тому закинув одне запитання, проходить 2 тижні, знову приходить і закидує таке ж, ну вже... Вже прибрав Торнадо, вже люди пояснили, що яким чином Ташбаєв не підтримує Торнадо, якщо на першому конгресі навіть заслуховували звернення Торнадо. Про, ідіть вчіть уроки, уроки вивчіть, тоді не буде цих запитань. Стерненка, мабуть, з якимсь рухом. У Стерненка ГОшка, але справа в тому, що участь, членство в Українській народній армії абсолютно не забороняє вам бути також в якійсь партії або громадському об'єднанні. Ну, окрім корупційних, це зрозуміло, да? Або проросійських.
Пишуть у Юрія Заболотнього, Фейсбук видали сторінку, і його тепер нема. Треба спочатку все робити. Ну, нехай робить. То ж його особиста сторінка, правильно? Савченко, чому ти її не підтримуєш? Значить так, пан Ed River, для початку напишіть своє ім'я і поставте свою світлину, щоб я хоча б розумів, з ким я... Бо потім мені будуть розказувати, як я жінок ображаю чи ще щось. Заболотня вже є нова сторінка. Бачите, все дуже легко. Все дуже легко відновляється. Пан Коханівський не підтримує на ідеї Конгресу, на ідеї Рустама станом на травень. Для мене це навіть не сюрприз, бо пан Коханівський, коли він пішов з Крипіним і почав розмовляти, і відкрив свій рот, і я, людина, яку я вважав там таким, ну, націоналістом, патріотом, коли я почув просто якогось динозавра юрського періоду, я вибачаюсь. Там настільки воно все зацементовано, настільки воно не відповідає сучасним вимогам, сучасному навіть світові, ця націократія, яка книжка, якій там, ну, скільки, 100 років, і пан Коханівський навіть не вважає, що треба вже якийсь, щоб еволюція відбувалася цього. Він от на цьому зациклився, і він розказує, ну, як він буде порядок наводити, а при цьому, коли Скрипін його питає, а якщо вам оце заборонити або це зробити, а каже, ні, а мені, це мої свободи, це повинно залишитися непорушним. Тобто, я бачу, пан Коханівський себе відокремлює від решти, ну, тоді так це працювати не буде. Закони і правила повинні бути однакові для усіх. І вони повинні бути більш сучасними і базуватися на моделях, які вже доказали свою працездатність, а не теоріях, які, якби... Є інформація в YouTube, що львівський кримінальний авторитет Вова Морда профінансував партію «Свободи» на 50 мільйонів. Чи вважаю я правдою, чи фейком? Пан Євген Павлович, в YouTube є дуже багато інформації. Я в YouTube можу зробити будь-яку інформацію. Я можу в YouTube зробити інформацію, що ви порядна, сама чесна людина на світі, або ви сама непорядна, і взагалі ви Гітлер. В YouTube може зробити все, що завгодно. Чому я на YouTube повинен спиратися для того, щоб щось аналізувати, я не розумію. Так, добре, друзі, все, я повинен закінчувати. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що були зі мною зараз. Щось трошки емоційно, щось трошки комусь не подобається моя інтонація. Вибачте, я реагую насамперед не на вашу особистість, а на вашу ментальність. Тому ви це повинні розуміти. І якщо мене щось трошки бісить, то вас теж щось трошки іноді бісить, да? І вас теж щось трошки дратує. Ви буваєте колись роздратованими? Або... вас щось заводить, от, якщо вас ніколи нічого не дратує і ніколи нічого не заводить, тоді ви маєте право мати до мене претензії. Якщо ж ви теж буваєте іноді роздратованими, то, будь ласка, вибачте мене. Дякую за увагу і до наступних етерів.